на пропозиціях щодо шляхів вирішення існуючих проблем в цій сфері. І сьогодні ми маємо досить фаховий експертний склад. Відповідно, результатом цих слухань мають бути напрацювання ефективних механізмів щодо вдосконалення інституту виконання судових рішень. Я зараз запропоную такий, ну, скажімо так, чіткого жорсткого регламенту у нас, очевидно, немає, але пропонував би такий регламент. Виступаючи до 7 хвилин, деякі вже нам направили навіть тему своїх доповідей, після того запропонуємо обговорення. Якщо немає заперечень, тоді запрошував би до слова. У нас, я не знаю, чи бачу, чи всі доєдналися, Резніков Олексій Юрійович. Є в нас на зв'язку? Планувався виступ віце-прем'єр-міністра України. Наразі, якщо немає, тоді слово пропоную надати Андрію Гайченку, заступнику міністра України, міністра юстиції України з питань виконавчої служби. Хотіте Гайченка послухати? Шановні колеги, дякую за запрошення, дякую за питання. Можна, я просто побачення, дуже багато фонового шуму. Хто зараз, ну, не виступає, і просто мати можливість, ми ведемо запис. Будь ласка, Андрій. Ще раз дуже дякую. Хотів би почати з поточної ситуації. Поточна ситуація порівнює щодо виконання судових рішень, щодо стану фактичного виконання органами державної виконавчої служби, вона, не дивлячись ні на що, покращується. Ми надавали матеріали, я думаю, що вони були надіслані. І ми бачимо, що ми виходимо на позитивні показники по відношенню до 19-го, 18-го і 17-го років. Не дивлячись на те, що йде такий нормальний процес відтоку виконавчих проваджень від державної виконавчої служби до приватних виконавців, не дивлячись на карантинні обмеження, не дивлячись ні на що, державна виконавча служба демонструє позитивну динаміку, деталі якої зазначені в наданих матеріалах. Щодо того, що заважає державній виконавчій службі, а так само і приватним виконавцям виконувати рішення більш ефективно, адже попередньою програмою попереднього уряду нам було встановлено певних 70% такий таргет до 25-го, до 23-го року, мені здається. 70 – це багато, але щоб хоч якось підвищити існуючі показники, які десь коливаються близько 30% від фактичного виконання, ми би просили, я думаю, що і від нас, і від всієї спільноти розглянути можливість скасування тих мораторіїв, які діють на сьогоднішній момент. По суті, мораторії – це є те, що найбільше заважає і державникам, і державним виконавцям, і приватникам ефективності судові рішення. Так само нами ініційовано, що і є предметом сьогоднішньої зустрічі, законопроєкт, який покликаний збільшити ефективність виконання судових рішень. Законопроєкт має номер 3609. На що він, покликаний зробити? Він покликаний надати, перше, додаткові важелі виконавцям, як державним, так і приватним, для забезпечення максимальної ефективності. Це є можливість повторно штрафувати без закриття виконавчого провадження у випадку невиконання рішення суду. Це є певні посилення кримінальної відповідальності за втручання у діяльність виконавців. Це є можливість надання і приватним виконавцям, а державним виконавцям розширення переліку можливостей застосування такого заходу, як обмеження особи боржника у виїзді за кордон і так далі, і тому подібне. Я не буду витрачати час колег, але запропонований законопроєкт докупи із скасуванням наявних мораторіїв, але або хоча б їх якоюсь, на наш погляд, значно підвищили б відсоток фактичного виконання судових рішень. Або, скажімо так, і допомогли б і приватним виконавцям, і державним. Адже на сьогоднішній день цілі галузі випадають із
можливості виконати будь-яке рішення суду. Таким чином, маємо ситуацію, коли суд встановив, що якась компанія повинна заплатити борг, це встановив не хто-небудь, не договором це встановлено, це суд написав іменем України. Ми маємо де зупинити виконавче провадження, а де і навіть зняти арешти. Звісно, ми маємо орієнтуватися в тому числі і на якусь дійсність, але концептуально, я думаю, що колеги підтримують і представники Довідас, я бачу на зв'язку, і представники USAID. Ми все ж таки маємо йти шляхом, на мій погляд, коли рішення суду виконуються. Щодо того законопроекту, про який я почав розповідати в контексті підвищеності виконання. Окрім цього, Мін'юст має беззакурс на спрощення вступу до професії приватного виконавця і для оптимізації роботи приватних виконавців, в тому числі розширення повноважень. Ми хочемо відійти від тої системи, яка, на жаль, на сьогодні склалася, коли приватним виконавцям вигідно бути лише у місті Києві. Для цього нам потрібно поміняти закон, внести зміни, частина з яких так само передбачена законом 3609. Адже, на жаль, склалася ситуація, коли на сьогоднішній день приватні виконавці, знаходячись в Києві, можуть порушувати фактично принцип територіальності і відкривати виконавчі провадження щодо боржників, які знаходяться по всій території України. Це неправильно, у нас є дисбаланс, у нас близько 100 приватних виконавців у Києві і близько 150 на всю іншу Україну. Це є проблема. Щодо дисциплінарної комісії, звучить багато закидів щодо, скажімо так, надмірного контролю регулятором за професією приватних виконавців. Я хочу сказати, звернути увагу колег і особливо депутатів на наступне. Виконавець, державний або приватний, це є особа, яка має надмірні повноваження, незрівнянно більше, ніж той самий нотаріус, оскільки це є особа, яка може фактично розпоряджатися майном боржника, а за умови зловживань і майном будь-якої іншої особи. Це є та особа, яка може заборонити виїзд будь-якої особи за кордон. В ідеалі боржника, але якщо ми презюмуємо можливість зловживання, то може статися всяке. Це є особа, яка може зробити багато чого. І саме тому ми наполягаємо на тому, що ефективний механізм реагування на зловживання приватних виконавців має залишатися за Мін'юстом, і це те, що Мін'юст не готовий віддавати, не хотів би віддавати, скажімо так. Не із-за якогось контролю за кимось, не із-за... У нас немає якихось конспірологічних ідей. Ми просто хочемо, щоб особі було куди звернутися. Бо навіть на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що зі скаргою на дії приватного виконавця може звернутися лише сторона виконавчого провадження. У нас є, я б не сказав масовими, але частими випадки, коли приватні виконавці, скажімо так, м'яко зловживаючи і порушуючи, можуть продати іпотечне майно боржника, яке знаходиться в іпотеці у банку, не взявши згоду банку, а банк навіть не є стороною такого виконавчого провадження і не може звернутися зі скаргою на дії виконавця. Давайте додамо до цього ту історію, що у кожного державного виконавця є начальник виконавчої служби районної, обласної, відділу примусового виконання в департаменті, який може скасувати незаконну постанову. Завжди може провести перевірку і скасувати, якщо ця постанова є явно незаконною. Говорячи про приватних виконавців, ми говоримо про людей, які мають значні повноваження, і держава не може скасувати їх процесуальну дію. Жодний, я маю на увазі, держава в особі регулятора. Лише судовий розгляд, лише оскарження до суду. Ми всі знаємо, що оскарження до суду займає місяці, а то й роки. І за таких умов права особи можуть бути порушені протягом тривалого часу. Особа може бути невиїзною, особи може бути арештовано все майно, всі рахунки. А за час судового розгляду, якщо не було вжито заходів забезпечення позову, контроль Мін'юста, ми не можемо скасувати навіть абсурдну постанову. Якщо не будемо називати прізвище, якщо будь-якої особи майно приватний виконавець заарештує, наше з вами цілком може бути. Ми цього не можемо виключати. Ніхто не зможе поновити справедливість. Це щодо роботи дисциплінарної комісії.
Я готовий говорити, участвувати в фаховій дискусії з цифрами, з скасуванням, з оскарженням рішень дисциплінарної комісії. Але саме головне є те, що на сьогоднішній момент дисциплінарна комісія складається із 9 чоловік. Із них лише 4 представники Мін'юсту. Таким чином Мін'юст має меншість у дисциплінарній комісії. І всі подальші ідеї, спрямовані на іще більший позбавлення повноважень дисциплінарної комісії, на наш погляд, призведуть до хаосу, призведуть до зловживань, на які регулятор не зможе реагувати. Так само передача функцій Мін'юста до асоціації. Я пропоную повернутися до цього питання після того, як ми, скажімо, у Нацбанка заберемо повноваження регулювати банківський ринок на користь банківської асоціації. Це десь з одної історії, і я пропоную все ж таки почати не з нас. Я вважаю, що регулятор, він на то і регулятор, щоб перевіряти, дивитись, впливати. На жаль, рівень правосвідомості і рівень, і от статус тієї реальності, яку ми бачимо за вікном, на сьогоднішній день, на думку Мін'юста, не дозволяє передати права щодо контролю асоціації приватних виконавців. Ми на сьогоднішній день за 5 років роботи маємо, по-моєму, 2 чи 3 звернення асоціації до дисциплінарної комісії. На фоні, по-моєму, близько 500 подань, які розглянула комісія на підставі подань Мін'юсту. В двох словах це все. Основні нововведення закону, в принципі, полягають у... Є такі два блоки у нас в законопроєкті, в 3609. Перший блок – це великий блок змін, спрямований на підвищення ефективності роботи приватних і державних виконавців, а так само на коректний, правильний доступ до професії приватного виконавця. Другий блок спрямований на запобігання створенню і користування сірих схем. Тобто ми позакривали дуже багато лазівок, як скажімо, цю лазівку з іпотечним майном. Ми врегулювали роботу по звідним виконавчим провадженням, тому що на сьогодні мала місце така історія. Є звідне виконавче провадження, є боржник, який винен всьому світу, є тисяча боргів, які з нього стягуються одним державним виконавцем. І є якийсь майновий комплекс. Боржник, входячи в недоведену змову з... Андрій Віталійович, прошу, якщо можна, в регламент. Якщо ми вичерпали регламент, третій блок – це закриття таких от сірих лазівок, сірих схем, які ми готові фахово продискутувати. Ми готували наш законопроєкт в співпраці з приватними виконавцями. Він обговорювався, і кінець кінцем всі потиснули руки, всі натиснули кнопку, що ми запускаємо 3609. Це є законопроєкт, який погоджений Кабміном, Мінфіном, Мінекономіки. Це є позиція Мін'юсту як органу уповноваженого на втілення державної політики в частині виконання судових рішень. Я думаю, це така коротка вводна. Буду дякувати за увагу і готовий відповісти на будь-які питання. Дякую, Андрій Віталійович. Дякую за виступ. До речі, інформація, яку зазначав Андрій Віталійович щодо листа Мін'юсту, який скеровувався на комітет і листа Держказначейства, вони тут закріплені в чаті, хто має бажання ознайомитись. Я буду запрошувати до слова Смуковича Михайла Івановича, голови Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України. Доброго дня, шановні учасники. Приємно вас всіх бачити. Прошу вибачення у вас всіх за те, що представляю Верховний суд я, а не голова суду. В Вищій раді правосуддя сьогодні засідання. І у зв'язку з тим, що немає кворуму, у зв'язку з тим, що декілька членів Вищої ради правосуддя захворіли на ковід, вона на засіданні Вищої ради правосуддя. Тому вибачте нас. Що стосується виконання судових рішень, то це дійсно болюче питання для України. Але ще як суддя той, який мав свій час виконавця і знає, як виконувались судові рішення, то повірте мені, для мене на сьогодні не зрозуміло, для чого забрали виконавця від суддів і
коли виконувалися рішення майже більше, як на 90%. Коли з 8 ранку я свій робочий день починав з того, що в мене вже був виконавець, він доповідав мені по кожному виконавчому провадженню, яке виконано, яке не виконується, які проблеми виконання, і що суд, який здійснює судовий контроль за виконанням, може допомогти цьому виконавцю. Тобто для мене це не зрозуміло. Але це вже в минулому, зараз в нас все по-іншому. І хоча Європейський суд з прав людини зазначає, що виконання – це стадія судового розгляду, але цю стадію забрали від судів з гілки судової влади і передали до виконавчої влади. Може і правильно, може і неправильно, але виходимо з реалії, які є. Верховний суд дуже піклується виконанням судових рішень, тому що від виконання полягає взагалі ефективність судової влади в Україні. Якщо ж рішення не виконується, то ця ефективність зводиться на нівець. І, звичайно, нам зрозуміло, що найгірша ситуація по виконанню вона у справах адміністративних і в справах, де є відповідачем держава або органи державної влади, органи місцевого самоврядування. І основна, звичайно, проблема – це відсутність коштів. Можливо, ви за цим не слідкували, але мені, як судді Вищого адміністративного суду, відомо, як приймалися закони про збільшення соціальних гарантій, про збільшення соціальних виплат, які фінансово були нічим не підкріплені, а були такими собі політичними законами. Особливо це робилося перед виборами, для того, щоб політики зберегти своє місце у Верховній Раді, приймали ці закони і завойовували симпатію українського народу, електорату, який має за них і надалі голосувати. І в цьому ось такі основні помилки нашої Верховної Ради були, і вони тягнуть за собою масу невиконаних рішень. Масу невиконаних рішень, тому ми і отримали рішення Європейського суду, це Іванов проти України, Бурміч проти України та інші. І будемо й далі отримувати, тому що рішення судів не виконується. Для виконання рішень судів, хіба ми повинні приймати закони, якими запроваджувати мораторій на виконання судових рішень? Ні. І Верховний суд, пленум Верховного суду, вже звертався до Конституційного суду, і Конституційний суд своїм рішенням від 28 серпня 2020 року скасував такі положення закону, якими було запровадження мораторії на виконання судових рішень, яких стороною є держава, і виплати здійснюються із казначейства. В тому числі і на сьогоднішній день Верховний суд знову звернувся через пленум з постановою до Конституційного суду про визнання інших положень законодавства, якими у нас заборонено накладати арешт і реалізовувати нерухоме майно державне. І вже нам відомо, що Конституційний суд з цього приводу відкрив конституційне провадження і буде розглядати, чи ці положення відповідають Конституції. Тобто це також говорить про те, що робить Верховний суд на виконання рішень судів. В тому числі, що стосується адміністративного судочинства, то ми дуже дякуємо законодавцю, що він ввів такі положення, за якими суд при прийнятті рішення може прийняти, зобов'язати суб'єкта владних повноважень, зробити звіт по виконанню судового рішення. І, звичайно, у разі невиконання судового рішення або не зроблення цього звіту, суд може відповідно накласти стягнення у вигляді штрафу на таких суб'єктів владних повноважень. Верховний суд дуже опікується проблемами виконання судових рішень і узагальнює практику розгляду справ судами щодо оскарження рішень дій чи бездіяльності виконавців, як державних, так і приватних. І на сьогоднішній день ось такий дайджест зроблений судової практики Верховним судом України.
і в цьому дайджесті зосереджена увага по всіх категоріях спорів, де відповідачами є державні або приватні виконавці. І ми все робимо для того, щоб практика в розгляді цих справ була єдиною, шляхом узагальнення, шляхом надання методичної допомоги, а також шляхом прийняття рішень відповідних у Верховному суді, в тому числі в касаційному адміністративному суді. І ми з цього боку ми все робимо для того, щоб рішення суддів виконувалось. В тому числі хочу ще сказати, що окремі питання на сьогоднішній день, особливо що стосується, то вже вони, називаємо так, врегульовані судовою практикою нашої великої палати. Нашої великої палати, де розв'язані ці питання, і вже громадяни, юридичні особи при оскарженні рішень дій бездіяльності органів виконавчої служби, вони не можуть помилитися при подачі таких позовів. Але якщо ми говоримо про суди, то суди знають, навіть при подачі позову, застосовуючи принцип відкритого вікна, до якого суду направити відповідну справу, щоб вона була розглянута в відповідній юрисдикції і з дотриманням правил підсудності. Ось в цілому така картина у нас у Верховному суді і в судах, так якби ми все робимо для того, щоб наші рішення виконувались. І як просить модератор, я вклався в 7 хвилин, основні позиції сказано. Дуже дякую, всім гарного дня і всім хорошого настрою. Дякую. Дякую. Дякую, Михайло Іванович. Я прошу до слова, у нас доєднався Резніков Олексій Юрійович, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Є Олексій Юрійович? Або... Так, я. Так, будь ласка. Я є. Чути мене? Так, чути, Олексій Юрійович. Доброго дня, колеги. Я буду менше, напевно, ніж вказаний регламентом час, тому що тільки нещодавно очолив новостворену чи відновлену роботу комісії з питань виконання рішень Європейського суду з прав людини. Відбулося тільки перше одне засідання установче, на якому було запропоновано учасникам, членам цієї комісії подати свої пропозиції до плану роботи. Але ми з вами абсолютно всі чітко розуміємо, що ці наслідки, які сьогодні має Україна як учасник всього, що відбувається сьогодні в європейській спільноті, в тому числі питання дотримання своїх обов'язків по виконанню рішень Європейського суду з прав людини, це є наслідки невиконання судових рішень на підставі рішень національних ланків судових у нас в Україні. Тому все починається якраз з того гардеробу чи з тої вішалки. Весь цей театр. Тому, звісно, я як юрист переконаний, що судочинство в цілому є не ідеальним, і судова справа не завершена до того моменту, поки не виконано судове рішення. Тому що в цьому і полягає основна місія судочинства – це захист порушених прав або охоронюваних законами інтересів в той спосіб, який буде визначений судом. А це означає виконання рішення суду. Тому я всіляко підтримую саму ідею необхідності реформи в цьому напрямку. І мені простіше буде відповісти на певні запитання, можливо, або отримати рекомендації, доручення від учасників цих слухань, від членів комітету, для того, щоб ми могли це в тому числі запровадити під час роботи цієї комісії, яку ми запуск якої ми зараз здійснили. Дякую. Дякую, Олексій Юрійович. Безумовно, за результатами сьогоднішніх комітетських слухань буде підготовлений проект рекомендацій, який буде і розглянутий на засіданні комітету, відповідно, ми будемо і звертатися також до вас. Я вам гарантую, що ми точно це візьмемо в роботу. Врахуйте, що, незважаючи на відсутність закону про лобізм, у комітету є свій лобіст в цій комісії. Я вам це обіцяю. В гарному змісті цього слова. Дякую, Олексій Юрійович. Так. Я прошу до слова Давидаса Віткаускаса, керівника проекту ЄС «Право Джастіс». Да, спасибо. Можно я презентацию свою отправлю,
чтобы показать участникам, вместо того, чтобы они меня видели, мы все уже давно знакомы. Да, давайте попробуем, а как технически мы это сделаем? Способ, да, довести несколько пунктов до вас. Я сейчас вот пробую свою презентацию отправить, вы должны мне позволить это сделать. Она в чате должна прийти? Скриншеринг вы должны просто позволить у себя в управлении вашей программы в Zoom. А я просто экран добавлю от себя. Угу. Да, и мой экран тогда вы подключите. Это экран Андрея Костина. Вы мой экран подключите, пожалуйста. Ну, пока мы разбираемся, может, я тогда, если можете, я увижу, когда вы, наверное, уже запустите мою презентацию. Я хотел просто очень коротко, так как у нас ограниченная адженда, несколько пунктов отметить. Моя задача, наверное, сегодня показать связку между вопросами исполнения и как вопросами правосудия, с одной стороны. С другой стороны, я думаю, пакет решений этих вопросов... наверное, закладывается не именно в решениях в сфере правосудия, а в решениях в сфере, назовем это так, социально-экономического костяка государства и социально-экономической политики. И пока относительно этого социально-экономического костяка и социальной политики не будет сдвига, нам очень трудно ожидать, что с точки верховенства права, какие бы меры мы бы ни делали, эти решения привели бы к эффективному исполнению решений. Во-первых, я бы сказал, что отметил несколько цифр важных. Я вообще про цифры сегодня хочу говорить. В рейтинге Doing Business Всемирного банка Украина в 63-м месте на сегодняшний день относительно компонента исполнения контрактов, который прямо связан с исполнением или, точнее, неисполнением судебных решений. 63-е место в мире. По банкротству тоже связанный здесь компонент, 146-е место. Ситуация довольно трагичная, конечно, в обоих отношениях, хотя нужно отметить, с 2017 года Украина продвигается вверх в рейтингах Doing Business. И именно это прямо связано с тем, что профессия начинает свою приватизацию. Мы видим прямую связку. И 20 мест уже Украина продвинулась вверх в компоненте исполнения решений с того момента, когда была введена система частного исполнения. Очень важная цифра, которую я бы, во-первых, отметил для вас, чтобы вы запомнили, это 1 триллион 460 миллиардов гривен. Это 1,5 триллиона гривен, или, введя это в перспективу, 37,5-38% годового ВВП Украины, деньги, висящие в неисполненных решениях. Этот анализ мы представим более конкретно, чтобы вам показать очень интересную статистику, которую мы вместе сделали в течение месяца с компанией U-Control, которая занимается очень высокотехнологическими решениями на основе Big Data. Но эта цифра, я думаю, нужно, чтобы вы ее освоили и запомнили. 1,5 миллиона гривен или 37% украинского внутреннего валового продукта. Вот это таким объемом неисполненных решений только в отношении финансовых сумм мы имеем дело. А почти 75% этого общего котла 1,5 триллиона – это долг бизнеса, частного бизнеса и государственного бизнеса. У меня там слышится какой-то экранный фон. Вы можете выключить свои экраны, пожалуйста, если
которые не говорят. Спасибо. Вижу, с презентации нам не выходит, но ничего. Я возвращаюсь к этой цифре. 1,5 триллиона гривен или 37,5% внутреннего валового продукта – это висящие деньги в форме неисполненных судебных решений за последние 10 лет. Мы смотрели только 10 лет. Если посмотреть, мы понимаем, много решений не исполняются и подольше период. Эта сумма, наверное, была бы выше. 3/4 этой суммы – это долг бизнеса, включая государственный бизнес. И на это я хочу отметить внимание. В эту сумму 1,5 триллиона не входит обычная задолженность, которая, скажем так, не должна была быть заплачена вчера. Например, почти 300 миллиардов гривен висят в форме долга бизнеса и лиц Министерства финансов за кредиты и обеспеченные финансовые инструменты. Почти 100 миллиардов гривен висят как долг налоговым органам со стороны бизнеса, включая государственный бизнес тоже. Мы этих сумм даже не подсчитываем, потому что этот долг, несмотря на то, что он уже просроченный, он еще путем судебных решений не стал обязательным, соответственно, его еще нельзя не обязательно исполнять. И ДВС или частные исполнители не должны работать. А вот сумма 1,5 триллиона, она именно относится к тому долгу, который должен был заплачен быть уже вчера, и по которому уже должны были быть исполнительные действия. Следующая цифра, если мы смотрим на этот общий котел 1,5 триллиона, это 20 миллиардов, запомните эту цифру, 20 или почти 21 миллиард гривен, это вот та сумма, которую за год собирает система исполнения. Так вот, 20 миллиардов или 21 миллиард, если мы сопоставим с общей суммой 1,5 триллиона, получается, что реальное годовое исполнение в Украине состоит из 1,4%. Запомните эту цифру. 1,4%. Вот вам роль судов реальная в реальной жизни в Украине. И, конечно, в этой ситуации однозначно за последние 3 года уже есть немаленький прогресс. Замминистра Гайченко говорил, что ДВС улучшается. Свою деятельность, но мы видим особенно, что частные исполнители внесли в то, чтобы этот долг уменьшать или быстрее собирать. По официальным данным Минюста, один частный исполнитель уже сейчас забирает 5 раз больше денег, чем один служащий ДВС. 5 раз. ДВС за весь 2019 год собрал 16,5 миллиардов гривен. Частные исполнители, которых вы понимаете, на 20 раз меньше, чем ДВСников, собрали 4,2 миллиарда гривен за 2019 год. Поэтому, несмотря на то, что частных исполнителей 20 раз меньше, общая сумма ими собрана только 4 раза меньше, чем сумма ДВС. Это значит, мы 5 раз имеем больше эффективности, это доказано на статистике, жесткой статистике, официальной, которой невозможно поспорить. Несмотря на то, что исполнители уже показывают существенно лучше данные, на сегодняшний день 91% всех исполнительных производств находится в ДВС. У меня вопрос сразу. Если у нас есть какая-то часть системы, которая работает 5 раз эффективнее, почему нам не дать этой части системы 20 или хотя бы 30% дел? Почему ее ограничивать 10% дел только? И, конечно, однозначно на этот вопрос отвечая, нам нужно думать о том, как расширять полномочия частных исполнителей, о чем и предлагают законопроекты, которые находятся в вашем обсуждении. Немало можно поговорить про админштрафы. Одна из, думаю, тем очень важных, про которые нужно поговорить, это админштрафы. Ситуация с точки зрения админштрафов действительно очень плохая. По данным нацполиции, меньше 20%, около 17% штрафов только собирается. Из тех штрафов, которые выписываются, здесь мы говорим только о штрафах нацполиции. Есть определенное, кстати, несоотношение между статистикой Минюста и нацполицией по админштрафам, поэтому я бы хотел бы поощрить дискуссию с нашими коллегами и представителями Минюста, и, возможно, МВД и нацполиции, чтобы мы действительно лучше бы сопоставляли эту статистику, потому что мы вам покажем, я вам отошлю всем свою презентацию, есть несовместимости определенные по статистике, но так или иначе, если мы говорим про статистику официальную нацполиции, то примерно 17% только штрафов, которые были выписаны, были исполнены в 2019 году. Я говорю про штрафы нацполиции, которые связаны по большому счету с дорожно-транспортными нарушениями.
Если мы говорим вообще про все админ-штрафы, тоже цифру можете запомнить, 1,4 миллиарда гривен в год, а в 2019 году это общая сумма на исполнение положенных админ-штрафов, из них исполнилось меньше, чем 300 миллионов. Поэтому реальная цифра исполнения админ-штрафов это 20%. И, конечно, эта цифра абсолютно неприемлема, потому что цель окончательно, мы же понимаем, в админ-штрафах это не только деньги собирать, это повышать уровень порядочности в обществе. И по какую порядочность мы можем говорить, если только в 20% случаев действительно штраф доводится до эффективного результата. Что касается баланса действий, я могу сказать, что все частные правовые профессии под контролем Минюста за три года, 17, 18, 19, через свои налоги положили в бюджет Украины больше 1 миллиарда гривен. ДВС за эти годы снял с бюджета 772 миллиона гривен, почти 1 миллиард. Поэтому у меня вопрос хороший. С точки зрения чистой эффективности, кто действительно бюджет поощряет? И, конечно, мы понимаем, что цель не всех государственных органов поощрять бюджет и добывать на него деньги, но, извините, ДВС именно такой орган, как и ДФС, задачей которого его ключевой KPI является добывать деньги в бюджет. Поэтому мы должны все-таки думать, говоря и, конечно, про расширение возможностей частных исполнителей и сбалансированностью, и более честной, назовем так, смешанной системой, подумать о том, как улучшить действительно функционирование ДВС, потому что на сегодняшний день, по официальным данным, ДВС приносит государственному бюджету минус. И я бы хотел бы риторический вопрос вам задать. Что бы вы думали о ДФС, если бы ДФС бы за всю свою деятельность в конце года приносил бы бюджет минус, а не плюс? Здесь, конечно, нужно подумать про повышение эффективности внутри ДФС, наряду с теми мерами, конечно, приватизации профессии, создания честной, справедливой, смешанной системы, про которую мы уже говорили. И последние несколько цифр я хочу сказать для того, чтобы ввести нас в контекст. И здесь я опять же поддержу полностью уже замминистра Гайченко, что без решения вопроса мораториев, снятия мораториев, нам не удастся никуда продвинуться в реформе исполнения, потому что мы понимаем моратории, их на сегодняшний день мы посчитали более 12, сделаем, кстати, для вас отдельный доклад. По этому поводу моратории закрывают возможности эффективно исполнять. Мы понимаем, да, начиная от моратория 2002 года, который не позволяет продавать никакого имущества госпредприятия, кроме того, что находится на его банковских счетах. Скажите мне, для любого разумного обывателя, как вы ожидаете исполнять решения против этих госпредприятий, если ничего от них невозможно взять? Невозможно продать их акции, невозможно продать их технику, невозможно продать их имущество, и невозможно продать их интеллектуальную собственность и технологию. Да? Все, что можно взять с банковского счета, наверное, мы понимаем, может быстро оттуда исчезнуть. И поэтому, конечно, думать, и это только один мораторий, думать про снятие мораториев надо, без этого решения, думаю, мы не продвинемся вместе никуда, и здесь и не приватизация профессии, не улучшение эффективности ДВС в этом плане, а сдвинуться с мертвой точки нам не помогут. И последнюю интересную цифру я хочу вам сказать, чтобы запомнили. 3500. 3500 – это количество госпредприятий в Украине. Если мы говорим про моратории, это очень актуальная дискуссия, как мы понимаем. Если мы подсчитываем и муниципальные предприятия, в Украине больше 17 тысяч государственных предприятий. Но вернемся к этой цифре 3500, потому что здесь мы говорим о обычных центральным правительством, Кабмином управляемых госпредприятий. Вот я могу вам ввести это в контекст по сравнению с другими европейскими странами и странами OECD. В Дании 21 госпредприятие, в Голландии 29 госпредприятий, в Финляндии 47 госпредприятий, в Литве 48 госпредприятий, во Франции 51 госпредприятие, в Германии 71, в Польше 126, в Украине, я повторяю, 3500. Так что мы видим в сотни раз превышаемый вес государства в экономике, и, конечно, этот вопрос веса государства в экономике нужно задавать, особенно как мы все, как юристы, понимаем, что государство не действует в экономике честно, не действует по тем же правилам, как другой бизнес, а использует политические рычаги, такие как моратории, для того, чтобы заезжать сверху на верховенство права. И поэтому, конечно,
думать о разумном, скажем так, дорожной карте заката, приватизации госпредприятий, снятии мораториев обязательно надо. Без этого мы этих проблем чисто через наши решения в нашем правовом сообществе, чисто через рычаги правосудия, создание ответственной и независимой частной профессии, более эффективного ДВС, мы, наверное, не решим. Поэтому я хотел бы поощрить эту дискуссию, чуть-чуть выйти нам за пределы так называемой нашей правовой тусовки и дискутировать с нашими коллегами и в экономическом комитете парламента, и с нашими коллегами, которые отвечают за социальную политику, за финансы государства, для того, чтобы действительно этот вопрос мораториев и чрезмерного, огромного веса и нечестной конкуренции государства в сфере бизнеса решать. Мораторий — это только фиктивная помощь. В экономические транзакции, если вы помогаете одной стране, вы оштрафуете другую. И та, которая штрафуется, и мы знаем, это доказано фактами, это честный украинский частный сектор, это средний и мелкий бизнес, у которого некому пойти поплакать в Раде и получить мораторий, у которого некому пожаловаться и получить, назовем так, политическое крыло. Поэтому давайте посмотрим на эту проблему не только как на проблему верховенства права, но и как проблему недостаточности и неразвитости рыночной экономики в Украине. Спасибо. Да, то есть спасибо большое за такую детализированную информацию. Я думаю, что все ваши рекомендации мы будем учитывать во время нашей работы в комитете и рабочей группы. Я попрошу вас, если можно, я пытался запустить вашу презентацию, я дал вам право организатора, если можно, верните мне там. Хорошо, верну, обязательно, извините, что у нас такая техническая... Может, в связи с тем, что я не особо силен в технических настройках? Да, ну ничего, моя презентация ключевые цифры сказал, а для того, чтобы наши коллеги запомнили, мы статистикой поделимся, и я хотел бы, чтобы мы действительно дискутировали на основе статистики и качество этой статистики совместными усилиями улучшали. Мы очень этим довольны и должны... и готовы сотрудничать, и, конечно, и с Минюстом, и с другими нашими коллегами, для того, чтобы действительно на основе данных и реальных цифр мы бы обсуждали политику, которая должна быть разумная на этом этапе. Только так и должно происходить на основании конкретных цифр и фактов. Кстати, презентация у нас в чате, если другие участники будут ознакомливаться, пожалуйста. Мы будем рухаться далее. Я прошу до слова... Павла Пушкара, начальника відділу Департаменту виконання рішень ЄСПЛ, Генерального директорату з прав людини та верховенства права Ради Європи. Доброго дня, сподіваюсь, мене гарно чути. Я хотів би попросити пана головуючого, якщо можливо, враховуючи присутність пана віце-прем'єра, викласти повністю свою позицію, я спробую дотриматися часового ліміту, але враховуючи той факт, що пан віце-прем'єр очолює комісію з питань виконання рішень Європейського суду і у нас збігається тематика нашої роботи, то я хотів би попросити, можливо, трошки більше, 1-2 хвилини часу. Шановний пане віце-прем'єр, шановний пане заступник голови комітету, шановні панове депутати, шановні колеги, в першу чергу від імені Ради Європи хочу подякувати за запрошення взяти участь у цьому заході, який є надзвичайно важливим з точки зору виконання Україною саме зобов'язань перед Радою Європи. Хочу особисто подякувати пану Костіну та колегам із програми «Право Джастис», а також всім присутнім за бажання обговорювати та вирішувати цю базисну проблему функціонування держави та верховенства права. Я представляю Департамент виконання рішень Європейського суду з прав людини. Фактично це юридичний секретаріат Комітету міністрів Ради Європи. Це статутний орган Ради Європи, який здійснює нагляд за виконанням рішень Європейського суду. Дійсно, проблема, яку ми сьогодні обговорюємо, одна з найболючіших проблем національного захисту прав людини та імплементації Європейської конвенції на національному рівні. По суті, невиконання судових рішень – це наріжна проблема виконання вимог самої Європейської конвенції з прав людини. Найголовніші вимоги конвенції, конституції, конституційного закону – це пряме застосування конвенції судами, і про це сьогодні говорив пан Резніков, і відповідно через механізм судового захисту надання юридичної сили правам людини на національному рівні. Такий механізм національного захисту фактично неможливий без забезпечення виконуваності вимог рішень національних судів, постановлених проти держави, державних органів, інституцій, установ, підприємств тощо.
Власне, ця проблема – це проблема не тільки зобов'язань перед Радою Європи, це проблема міжнародно-правових зобов'язань України і в рамках євроінтеграційних намірів і угоди про асоціацію з ЄС, і навіть в рамках партнерства України з НАТО через план дій Україна-НАТО. Виходячи із стану справ сьогодні, у мене трошки інші цифри, які існують в розпорядженні Комітету міністрів Ради Європи. При рівні виконання судових рішень 2,6% Україна не може гарантувати судовий захист та дієвий доступ до правосуддя своїм міжнародним партнерам, інвесторам або навіть в рамках інших міжнародних угод, укладених Україною. Фактично, при такому рівні виконання можна говорити про те, що зобов'язання щодо взаємного визнання та виконання судових рішень в рамках, зокрема, права ЄС, якщо ми наближаємося до умов брюссельських директив ЄС з виконання в рамках апроксимації законодавства про виконання, або навіть за Гаагською конвенцією про визнання та виконання судових рішень у цивільних та господарських справах 2019 року, ці зобов'язання є нікчемними. Це, так би мовити, загальний міжнародно-правовий контекст, а тепер по суті. На виконанні в Комітеті міністрів Ради Європи з 2004 року знаходиться група справ Іванов та Бурмич проти України. Це справи, що стосуються саме питання невиконання рішень судів, постановлених проти держави, державних відповідачів. На виконанні також з 2010 року знаходиться і пілотне рішення у справі Юрій Ніколаєвич Іванов, а також рішення Великої палати у справі Бурмич та інші. Україна по цій категорії рішень ЄСПЛ, і тут я наведу деякі цифри, тільки в межах справедливої сатисфакції, компенсації за рішеннями ЄСПЛ, мала виплатити заявникам близько 10 600 000 євро в період з 2004 по 2020 рік. Із загальної суми майже 50 мільйонів євро, або за даними, за перерахунком на курс гривні, це приблизно 1 700 000 гривень. Це тільки без виплат по самим українським судовим рішенням та вартості, власне, нереформування системи для економіки України, умовно втрати суспільно-економічного характеру, це і вартість, власне, репутаційних та інших втрат на міжнародній арені. Оцінити цифрами це неможливо. Масштабність проблем вражає не тільки з точки зору сум відшкодувань, а й кількості потерпілих громадян-заявників. Тільки в рамках справи Бурмича це більше 13 тисяч заяв. До суду звернулися десятки тисяч українських громадян, які в основному так і не отримали засобу захисту по відношенню до їх скарг щодо відшкодування за відмову виконати або затримки при виконанні судового рішення, постановленого проти держави. На останньому засіданні Комітету міністрів Ради Європи 2 тижні тому Комітет міністрів звернув свою увагу на те, що ті проекти законів, це, зокрема, проекти 3609 та 3726, не вирішують питання необхідності прийняття всеохоплюючих змін до законодавства, що в першу чергу стосується двох аспектів реформи системи виконання. Перший аспект – це автоматичне виконання рішень судів, постановлених проти держави. І другий аспект – це аспект створення на національному рівні ефективних засобів захисту з можливістю оскаржити відмову виконати або тривале невиконання рішень національних судів, постановлених на їх користь. По-перше, щодо автоматичного виконання. Рішення ЄСПЛ та практика Комітету міністрів Ради Європи вимагають прямолінійність виконання зобов'язань по судових рішеннях стосовно держави-відповідача або державного відповідача. Це означає насправді нівелювання різниці між так званим добровільним і примусовим виконанням судового рішення. Дійсно, держава-відповідач може мати певний час, розумний час на виконання судового рішення та вжиття заходів по виконанню виплати боргу тощо. Але цей строк за практикою суду повинен бути мінімальним, і держава не повинна ставити точність та виконуваність рішення під сумнів. В контексті автоматичності виконання, виконання рішення проти держави є беззаперечним обов'язком держави, та рішення суду має бути виконано безапеляційно. Різниця між прямим обов'язком держави виконати судове рішення та примусом державного органу до виконання свого обов'язку по закону є однозначно, з моєї точки зору, і абсурдною, і очевидною. А в контексті автоматичності випливає і вимога бюджетування виплат за судовими рішеннями, і, власне, проблема забезпечення виконання вимог закону, так само, як і в першу чергу реалістичність виконання самого прийнятого закону, тобто забезпечення зобов'язань
держави бюджетними коштами. На це неодноразово звертали увагу Європейський суд з прав людини і Комітет міністрів Ради Європи. По-друге, щодо засобів захисту. Яким може бути засіб захисту при невиконанні рішення протидержавного органу? Напевно, що система, яка була створена на основі закону України про гарантії держави щодо виконання судових рішень, в плані виплат компенсацій за затримку у виконанні судових рішень, є і недосконалою, і неповною. По суті, така система віддаляє виконання в часі на досить невизначений строк та, власне, заохочує перенесення боргів за невиконаними судовими рішеннями на систему державного казначейства. Така система не відповідає вимогам конвенції. Система, яка повинна існувати, і це місце для дискурсу, це система контролю за виконанням судових рішень через так звані прискорювальні та компенсаторні засоби захисту. В цьому контексті може бути корисним розвиток інституту судового контролю. В контексті адміністративного судочинства інститут судового контролю здатний посилити стимули до виконання судових рішень та акцентувати увагу державного органу-відповідача на необхідності дотримання судового припису. Власне, Комітет міністрів Ради схвально поставився до введення цього інституту в Конституцію та процесуальні кодекси, і, можливо, в рамках цієї дискусії можна буде обговорити можливість подальшого удосконалення цього інституту з забезпеченням ролі суду, яка не блокує виконання, а посилює можливість виконати судове рішення, знімає перепони при виконанні, а не створює нові. Щодо моделі системи виконання судових рішень. Однозначно, система, яка існує зараз, не працює. Якою може бути нова система? Це політичний вибір українського законодавства. А потім що? Право Ради Європи, рішення та Комітету міністрів Ради Європи, є вимога щодо інституційної незалежності виконавців від такого органу, як Міністерство юстиції, при здійсненні ними своїх повноважень. Виконавець, державний чи приватний, з точки зору конвенції, це особа уповноважена на реалізацію публічних функцій. Виконання цих функцій має залежати не від волі державного органу, до якої виконавець адміністративно належить, який має ці функції забезпечувати, а від змісту судового рішення, вимог припису суду, фактично інтересів правосуддя. Тому однозначно форма реалізації повноважень виконавцями і державними, і приватними має повністю гарантувати залежність від виконавців від виконання вимог судового рішення і незалежність адміністративну, процесуальну тощо від органів держави, зокрема, проти яких такі рішення постановлені. Тому питання конфлікту інтересів при виконанні, як на макрорівні, так і на мікрорівні, має бути взято до уваги при розробці такого законодавства. Наостаннє, хотів би сказати, що вимогою Комітету міністрів Ради Європи і рішень ЄСПЛ є фактично зміна політики держави щодо виконання судових рішень, постановлених проти неї. Виконання судового рішення, а значить і забезпечення доступу до правосуддя та судового захисту, має бути очевидним пріоритетом не тільки на словах, а й має бути втілено у всеохоплюючі зміни до законодавства, яке зобов'язана прийняти Україна протягом найкоротшого періоду часу. Хочу запевнити учасників цієї дискусії і пана заступника голови комітету про готовність Ради Європи надати необхідну експертну допомогу при розробці пакету змін до законодавства, який вимагається рішеннями ЄСПЛ та Комітету міністрів Ради Європи. Дякую за увагу та буду радий відповісти на запитання, взяти участь в дискусії. Сподіваюся, що я не перебрав багато часу у шановної аудиторії. Пане Павло, ми також будемо раді співпрацювати. Я думаю, коли вже будемо дискутувати, то будуть і питання, і обговорення. Зараз я б хотів надати слово народному депутату Тарасу Тарасенко. Він є одним із співавторів закону про виконавче провадження. Тарас Петрович, ви з нами? Так, я з вами. Будь ласка. З вами підключаюсь. Я попробую також розшарити екран. Якщо в мене вдасться, моя спроба. Також мені заборонено це робити, ну, на жаль. А зараз? Так, пробуємо ще. Так, ніби маємо.
зараз. Секундочку. А так, видно вже? Видно. Вітаю колег народних депутатів та професійну спільноту. Також я вітаю представників Міністерства справедливості. Так, адже юстиція перекладається як справедливість, і це безумовна цінність, якій слугує право. Хотілося б у контексті наших слухань особливо на цьому наголосити. Сьогодні я представляю законопроект, справжнім автором якого є вся професійна спільнота. Я представляю погляд, бачення, подальшого розвитку не лише системи виконання судових рішень, і навіть не системи правосуддя, йдеться про бачення розвитку економіки та суспільного розвитку. В даному випадку, зараз я переключу на наступний слайд. Рішучі реформи у сфері виконання, причому ґрунтовної, справжньої, вимагають від нас зобов'язання, взяті Україною в рамках угоди про надання макрофінансової допомоги Європейського Союзу у розмірі 1,2 мільярда євро. П'ять умов щодо виконавчого провадження містяться в макрофінансових договорах. Одразу зазначу, що європейський законопроект номер 3726 відповідає п'ятьом умовам з п'яти. Законопроект Мін'юсту чотирьом не відповідає. Умова перша. Органи державної влади складуть дорожню карту щодо повного зрівняння повноважень приватних виконавців з повноваженнями державних виконавців. Умова друга. Розширить повноваження приватних виконавців на стягнення боргу до 100 тисяч гривень проти будь-якого боржника, враховуючи державу. Умова третя. Полегшення доступу до професії приватних загальної кількості. В даний час, як і зазначив заступник міністра, приватних виконавців близько 250. 100 зосереджено в місті Києві, інші зосереджені, розпорошені по всій території України. Така кількість приватних виконавців не дає фактично можливості ефективно здійснювати більшість виконавчих проваджень. Виконавців в державній виконавчій службі наразі 4500 чоловік. Умова четверта. Переглянути режим дисциплінарного нагляду та контролю. Законопроект європейський забезпечує сучасні дисциплінарних, тому що я погоджуюсь із паном Пушкарем Павлом, зі Смаковичем Михайлом, що потрібно враховувати думки і повертати судовий контроль за виконанням. Умова п'ята. Надання дозволу держави на електронний зв'язок між виконавцями та банками. Цей момент передбачають обидва законопроекти, але це радше технічне питання. Чому ми настільки стурбовані ситуацією у сфері виконання судових рішень в Україні? Бо це стосується безпосередньо економічної ситуації. Це бізнес-клімат, захист прав власності і це вимога Європейського суду з прав людини. 50% звернень українців до ЄСПЛ – це звернення щодо невиконання державою рішень українських судів. Але не лише через це ми маємо провадити реформу. На даний час реформа судового виконання в першу чергу потрібна нам самим. Цього потребує українська економіка. Через невиконання судових рішень з економічного обігу вилучені колосальні маси грошей. Щороку понад 70-76 мільярдів гривень залишаються невиконаними. Боргова криза поглинає економіку. Нереалізовані борги складають майже 3/4 дохідної частини бюджету. І це тоді, коли державі не вистачає на медицину, освіту та армію. Звідки беруться такі катастрофічні показники? Фахівцям це дуже добре відомо – з неефективної системи виконання. За підсумками 2019 року загальна сума боргових зобов'язань
які підлягали виконанню, за рішенням судів складала 798 мільярдів гривень. З них лише 20,7 мільярдів гривень було виконано. Це приблизно 2,6%. Сподіваюсь, ці цифри знає вже весь ринок. Але з ними потрібно також працювати. Час зрушити справу з мертвої точки. Щоб вирішити проблему, треба дивитись в корінь. Чому склалась така ситуація? Вважаю, що така ситуація – це неефективність державної виконавчої служби. Борги не стягуються, а економіка потерпає від браку обігових коштів через те, що неефективно працює державна система виконання судових рішень. По-перше, на утримання державної виконавчої служби з державного бюджету витрачається на 200 мільйонів гривень більше, ніж вони приносять в бюджет у вигляді виконавчого збору. По-друге, якщо порівнювати ефективність державної виконавчої служби і приватних виконавців, то у середньому один приватний виконавець стягує в 5,3 рази більше, ніж працівник державної виконавчої служби. За даними СЕТАМ, 200 приватних виконавців разом реалізували стягненого майна більше, ніж 4,5 тисячі виконавців. Тому приватні виконавці справляються краще. Вважаю, що рішенням є однозначний розвиток приватного виконання. У своєму повсякденному житті, коли нам треба зробити певну роботу, ми обираємо відповідний інструмент. Треба забити цвяха, беремо молоток, а не викрутку, не щось інше. Хоча, дійсно, інколи в житті таке трапляється. Так само і ми, коли шукаємо рішення боргової проблеми, маємо застосувати інструмент, який найкраще підходить. Цей інструмент – це система приватного виконання. Зараз в Комітеті податкової політики розглядається законопроект про колекторів. Я також приймаю участь в роботі над ним і одразу запевним, що такого поняття колекторів у нас в країні не існувало, якщо б ефективно працювала система виконання рішень. Роль колекторів, роль стягнення ефективно могли б взяти на себе знову ж таки, приватні виконавці, а не тисячі колекторів, кол-центрів, які завдають шкоди людям, психологічний тиск здійснюють на людей, і це збуджує суспільство, негативні наслідки для всього суспільства відбуваються із-за таких неефективних процесів. Тому законопроект 3726 і супутні зміни до кодексів забезпечують ефект успішної реформи, яка зможе швидко принести плоди для економіки. Громадяни швидко відчують позитивні зрушення, бо вони вже відчули ефективність приватного виконання. Звісно, ефективність приватного виконання тільки для кредиторів. Боржники будуть говорити, що їм не потрібна дана ситуація, їм не потрібно, щоб швидко виконувалися. Закон 3726 створює умови, в яких сплачувати борги вигідніше, ніж не сплачувати. Зрівнює процесуальний статус приватних і державних виконавців, дозволяє приватним виконавцям виконувати судові рішення стосовно державних підприємств, державних органів, дерегулює нагляд і контроль, спрощує доступ до професії. Ця сукупність факторів дозволить законопроекту повернути кошти законним власникам, збільшити обсяг монетарної маси в економіці та повернути довіру міжнародної інвестиційної спільноти. Навчитися виконувати зобов'язання у нас в країні – саме це головна мета реформи виконання. Бо коли ми навчимось виконувати рішення суду, ми станемо дорослими як держава та одразу піднімемось на десятки сходів в економічному зростанні та, звісно, в міжнародних рейтингах. Я дякую Комітету правової політики за те, що дійсно організував ефективну роботу на даний час робочої групи з аналізу законопроєктів. Дякую Міністерству юстиції України, яка на робочій групі дискутує і погоджується з більшістю пропозицій, які висловлюють приватні виконавці і ми як співавтори законопроєкту. Я маю надію, що робоча група найкоротші терміни допрацює новий
законопроект і на базі законопроекту 3726, якщо є будь-які питання докладніше про зміни в законодавстві, які пропонуються, можна почитати на сайті виконання Праводжастіс.ua і також задати мені питання будь-які на моїй сторінці Facebook. Я готовий до консультацій, до співпраці із судами для того, щоб ми наповнили до законодавства, які будуть сприяти відновленню виконання судових рішень у нас в Україні. Дякую всім за увагу. Зараз я поверну екран назад. Дякую, Тарас Петрович. Дійсно, я сподіваюся, що і ваша участь в робочій групі, і сьогодні на комітетських слуханнях, ви як активний законотворець, берете участь під час і обговорення, і є одним з співавторів законопроекту. Будемо рухатися і будемо сподіватися на те, що ми будемо мати якісне законодавство, яке регулює ту сферу, яку ми сьогодні обговорюємо. А зараз я хочу надати слово Олександру Сивокозову, заступнику голови Ради приватних виконавців. Доброго дня, шановний головуючий, доброго дня, парламентарі, урядовці, шановні учасники дискусії, і від імені професійної спільноти приватних виконавців дозвольте висловити вам повагу і дуже вдячні вам за те, що приділяєте так багато уваги проблемам виконання судових рішень. Я хочу зараз спробую демонстрацію екрану. Де у нас презентація? Не дає чомусь мені можливості. Дмитро, не допоможеш мені? Організатор має включити демонстрацію екрану. А, організатор мені... Мені підказують, якщо організатор мені не дасть можливість... Мене включено можливість кільком демонструвати одночасно. Тобто Тарас Петрович без проблем зайшов. Можливо, це у вас щось. Зараз у мене в налаштуваннях включено можливість іншим учасникам демонструвати екран. Я не знаю, чому у вас не виходить. Відкрути розділ системні настройки, зачиняю, предоставте доступ. Зараз буквально кілька секунд. Через метро. Подивись, будь ласка, бо в нас же часу немає, щоб ми... Демонстрація екрана. Ок. Організатор відключив. У нас базовий десктоп. Системні настройки, защита без базу, предоставте доступ. Щоб мати нову. Може файл відкрити? Файл же в мене відкритий. Так, чомусь не запускається. В мене демонстрація, на жаль. Не розумію. Так, ну давайте тоді, вибачаю, що немає можливості чомусь. З десктопу не запускається. Так, вибачаюсь, тоді без демонстрації, вона є у чаті, я її скинув, якщо цікаво, подивіться. І питання, одне з ключових питань, це є питання якраз економіки, і уявіть собі, вже ці цифри звучали, і у нас також 2,6% це реальний рівень стягнення боргів, які підлягають стягненню за рішеннями судів. Цю цифру, звісно, вже всі знають, і не лише в Україні. І Довідас сказав, від загального боргу це взагалі 1,4%, а це ми кажемо від того боргу, який вже в нас є за судовими рішеннями. Наша країна щороку втрачає сотні мільярдів гривень через невиконання судових рішень. І це один з ключових питань державотворення. Бо якщо державні рішення не виконуються, то громадяни починають запитувати, а навіщо ж нам така держава? То у 2016 році проблеми трохи зрушили з мертвої точки, рішення стали
впровадження змішаної системи виконання. Після 3 років роботи ми можемо з гордістю казати, що приватне виконання дійсно працює. Переконувати в ефективності приватних виконавців і приватного виконання вже нікого не потрібно. Факти, мабуть, говорять самі про себе, і можемо відмітити також таку тенденцію, що за підсумками 2019 року всі державні виконавці реалізували 725, майже з половиною мільйонів гривень арештованого майна. Тоді як приватні виконавці реалізували майна на майже на 30 мільйонів більше, 754,8 мільйони гривень. А різниця дуже ражуча, оскільки приватних виконавців на кінець 2019 року було всього 213, тоді, коли державних виконавців було 4472 державних виконавців. Таким чином, якщо ми будемо брати кошти, то в середньому у минулому році приватний виконавець, кожен приватний виконавець у середньому стягнув 18,7 мільйонів гривень, тоді як державний колега стягує всього лише 3,5 мільйони за цілий рік. Також хочу відмітити, що приватні виконавці довели, що готові до відповідальності, яка надається нам державою. Приватні виконавці наділені правом здійснювати публічні функції, тож ми підпадаємо під дію антикорупційного законодавства. Із аналізу реєстру судових рішень свідчить, що жодного приватного виконавця не притягнуто до кримінальної відповідальності. Відсутні такі кримінальні вироки тоді, коли ми бачимо, що у державній виконавчій службі їх є багато, в тому числі питання корупції виникає дуже часто, ми бачимо, і зловживання правами і обов'язками, коли якісь схеми, то давайте, якщо дійсно вони існують, давайте разом з ними боротися, але то, що відсутні кримінальні провадження щодо цього, мабуть, є дуже значним показником. Причина ж не в тому, що державні виконавці гірше, бо більшість з нас нещодавно вихідці з державної виконавчої служби, майже більше 70% приватних виконавців – це колишні працівники державної виконавчої служби. Тож в цьому ми бачимо, що, мабуть, проблема є в системі. Якщо колишній державний виконавець став приватним виконавцем і показує свою успішність, то, мабуть, щось в цій системі потрібно звільнити. Оскільки система не працює, вона є монопольною. Будь-який студент економіки підтверджує, що монополія завжди є неефективною. Система виконання судових рішень у нас якраз є здебільшого монопольною, бо ми бачимо всього лиш кількасот приватних виконавців з значно зрізаними повноваженнями. Мін'юст визначає правила, сам за цими правилами працює, контролює їх дотримання. Фактично Мін'юст і Державна виконавча служба є монополією, оскільки перевіряє діяльність приватних виконавців і контролює їх за власними правилами. Тобто самоврядування в цьому, на жаль, не приймає великої участі. Асоціація приватних виконавців лише піклується про дотримання кодексу етики приватного виконавця, який самі приватні виконавці і затвердили. Протягом 2019 року до Міністерства юстиції надійшло 1194 скарги на приватних виконавців, із них майже в 100% це скарги боржників в результаті успішного виконання судових рішень. Лише 86 скарги були визнані обґрунтовані і передані до комісії на розгляд. І лише 18 з них були застосовані дисциплінарне стягнення. Це 8 попереджень, 4 догани, 4 призупинення і 2 відсторонення приватних виконавців від здійснення обов'язків. Аналогічна статистика стосовно державних виконавців, на жаль, у нас відсутня. Порівняти не маємо можливості. Рішення дисциплінарної комісії часто виявляються дуже низької якості.
а саме майже, не майже, а в 90% випадків приватні виконавці йдуть оскаржувати рішення дисциплінарної комісії. І в більшості випадків суди стають на сторону приватного виконавця і скасовують рішення дисциплінарної комісії. Наприклад, за період з січня 2018 року по липень 2020 року першу і апеляційні інстанції пройшли 11 справ. Лише у 3 випадках суди стали на бік дисциплінарної комісії, тобто відмовили у задоволенні скарг. Чому саме стають на бік приватних виконавців суди? Це, звісно, низька якість рішень дисциплінарної комісії. Багато процесуальних порушень, часто рішення комісії необґрунтовано виходять за межі предмету скарги. Були випадки, коли в ідентичних питаннях приймалися протилежні рішення. Якщо рішення дисциплінарної комісії системно скасовують суди, значить якість цих рішень дуже низька. Якщо виноситься рішення не за порушення під час виконання обов'язків, а за їх належне виконання, то щось треба змінювати в процедурах дисциплінарного контролю, робити їх більш прозорими. Але, здається, враження, що в Мін'юсті так не вважають, оскільки Мін'юст підготував проєкт 3609, і цей законопроєкт фактично не руйнує монополію, а її цементує. Ну, лише кілька там прикладів. Це скасовується норма щодо об'єму позапланових перевірок. Зараз їх можна проводити лише... Зараз їх можна проводити лише з питань, які стали предметом для проведення перевірки. Якщо дисциплінарна комісія... Телефон. Вибачте. Вибачте. Якщо дисциплінарна комісія приймає рішення на підставі даних, які входили за межі перевірки, суди скасовують такі рішення, звісно. А тепер проєкт передбачає, що посадовцям дають можливість шукати порушення, аж поки їх не знають. І це буде вважатися законним. Питання, які були предметом перевірки, хочуть дозволити перевіряти повторно. Тобто, фактично тероризувати нескінченними перевірками. Скасовується догана як вид дисциплінарного стягнення. Основним видом покарання стають призупинення на 6 місяців або припинення діяльності. Хочу умовитися, що зупинення діяльності на певний час – це фактично покарання не виконавця, а стягувачів судових рішень, оскільки рішення залишається у виконавця на виконання, а вчиняти дії щодо його виконання він фактично позбавлений можливості. Ну, тобто, фактично це покарання дійсно самого стягувача і перешкоджання у виконанні рішення. Якби ще і цього було мало, то асоціації приватних виконавців взагалі заборонено і позбавляється права погоджувати проєкти нормативно-правових актів, які регулюють діяльність приватних виконавців. Тобто, замість вирішення системних проблем виконання судових рішень, законопроєкт Мін'юсту ставить незалежну професію повністю розтановище. Що пропонується європейським законом? Щоб змінити ситуацію, потрібно не косметичні зміни, а потрібно демонополізувати систему. Професійна спільнота підтримує європейський пакет законопроєктів щодо виконавчого провадження. Це 3726 і ще групу законів, які до нього входять за номерами 27, 28, 29. Що пропонується кілька тез із проєкту 3726? Це зрівняння процесуальних статусів приватних і державних виконавців. Дозволяють приватним виконавцям виконувати рішення проти держави та державних органів. А це якраз найбільше джерело заборгованості і найбільша причина скарг українців до Європейського суду з прав людини. Розширяють повноваження помічники приватних виконавців, щоб могли розвивати практику, здешевити процедури та максимально більше виконувати виконавчих документів. Спрощують і роблять більш прозорими процедури доступу до професії. Запроваджують прозору і послідовну процедуру дисциплінарного контролю, яка забезпечить незалежність приватних виконавців і не дозволить боржникам і заангажованим посадовцям застосовувати дисциплінарний контроль для тиску над приватними виконавцями. Переконані, ці зміни дозволять повною мірою використовувати потенціал приватного виконавця, а також збільшать ефективність самої державної виконавчої служби.
Професійна спільнота готова до рівних повноважень із державним виконавцем. Ми довели своєю роботою це. І довели, що готові брати відповідальність за дисциплінарний контроль і доступ до професії. Розвиток самоврядування повинен стати запорукою ефективного розвитку професії. Асоціація приватних виконавців повинна стати ефективним менеджером професії. Тому від імені Асоціації приватних виконавців прошу депутатів взяти за основу законопроект саме 3726 і напрацювати новий якісний закон про виконавче провадження, який дозволить посилити ефективність та відповідальність всієї виконавчої системи. Ми готові до відповідальності. Дуже вам дякую. Дякую, пане Олександр. Ви також є членом робочої групи. Спільно разом будемо працювати для того, щоб врахувати також і ваші побажання. А зараз я хотів би, щоб до слова була запрошена Тетяна Коротка, заступник бізнес-омбудсмена, і поділилася досвідом Ради бізнес-омбудсмена стосовно практики невиконання судових рішень державними органами. Є Тетяна? Да, дякую. Дякую, шановні колеги, я вас вітаю. Ви знаєте, що в Ради бізнес-омбудсмена в нас є доволі специфічні повноваження. І ми займаємося серед іншими питаннями впровадження судових рішень, якщо вони задовольняють бізнес, да, і вони б хотіли їх впровадити, але проблема, яка стикається Рада бізнес-омбудсмена, вона також стосується і судових рішень. Маю сказати, що за 5 років нашої діяльності в нас більше 5 сотень скарг стосовно невиконання судових рішень державними органами, і, звичайно, це добровільне чи примусове виконання судових рішень, воно стосується, ну, практично кожного, можливо, там шостої нашої справи. І показує наша практика, що кількість таких скарг з кожним роком зростає. Я бачу таку негативну в цьому сенсі динаміку за останні 3 роки. Сподіваємось, що зараз, коли ми взялися за цю справу, ну, більш детально на неї подивитися, ми зможемо разом з вами надати якісь корисні поради і дати той внесок в ту роботу, про яку сьогодні вже шановний пан Костін, його гості, доповідачі згадували. На певних етапах нашої діяльності ми вже там ініціювали певну роботу зі стейкхолдерами стосовно цього питання, але, на жаль, наші попередні зусилля не спричинили ніякого такого серйозного впливу. І зараз ми хотіли би присвятити наступний системний звіт Ради бізнес-омбудсмена саме цьому питанню. Ну, необхідно зазначити, що навіть якщо ми досягли там більше 70% позитивних рішень для бізнесу за допомогою наших зусиль, нам, на жаль, зрозуміло, що протягом нашого такого відведеного регламентного часу нам рідко вдається досягти цього позитиву для бізнесу. Ми маємо докладати зусиль більше і більше. Це демонструє нам також недоліки системи. Шановний пан керівник Давідас, да, шановний керівник проєкту «Право Джастіс», він згадував про такі великі цифри. Можливо, наші 5000 не є тими великими цифрами для того, щоб казати про системність певних проблем, але в нас є певний погляд на того, що з якими стикається бізнес проблемами. Справа в тому, що виконання судових рішень зводиться не лише до недоліків механізму примусового виконання рішень. Нам здається, що ця сфера, вона значно ширша. І окрім тих рішень, яких там суд прямо зобов'язав того чи іншого доповідача чинити певні дії, при розслідуванні ми бачимо, що досить часто ми стикаємось з ситуаціями, в яких суд, ну, там, визнає діяльність чи бездіяльність тих чи інших владного відповідача неправомірними, але при тому він не зобов'язує, ну, якби відповідача вживати якісь дії для того, щоб відновити права скаржника. І ми бачимо в цьому велику проблему, тому що державний... Я буду роботати від себе. Вибачте? Фактично
ну, рішення стосовно бізнесу. І ми плануємо наступний наш системний звіт присвятити, ну, широкому огляду питань через призму практики Ради бізнес-омбудсмена для того, щоб не повторювати вже ті напрацювання, які були зроблені колегами, але, можливо, надати ще додаткового імпульсу, додаткових аргументів шановному парламентському комітету, тим активним стейкхолдерам, які працюють в напрямку покращення ситуації з виконаннями судових рішень. Зокрема, в січні 2021 року ми представимо звіт, ми запланували його роздивитися на три таких тема, підтеми, да, великі. Ну, по-перше, це такі загальна проблематика примусового виконання судових рішень. Так, ми торкнемось, звичайно, через призму нашої роботи питання приватних виконавців, необхідності, можливо, їм додаткового інструментарію наділення їх. Це питання мораторіїв, тому що ми також бачимо цю проблему Ради, через роботу Ради бізнес-омбудсмена. Ну і питання судового контролю, мабуть, ми також торкнемося, тому що воно, ну, безпосередньо пов'язано також з виконанням судових рішень. По-друге, і це, мабуть, головний акцент, ми зробимо на специфіці виконання судових рішень, які знаходяться в роботі Ради бізнес-омбудсмена. Якщо подивитися більш ґрунтовно, то наша статистика свідчить про те, що невиконання судових рішень переважною частиною в роботі бізнес-омбудсмена, вона стикається з фіскальними питаннями. Це питаннями Державної податкової служби, це питання там відновлення прав скаржника, там реєстрації податкових накладних, це ми бачимо, коли там відповідне судове рішення відбувається поза межами судового, розумного судового строку, і ми хотіли б надати цьому, ну, інший погляд на це, яким чином можливо було б покращити цю ситуацію. Тому що, бачите, сьогодні ми спілкуємося в середовищі, ну, юридичному, про те, як правильно зазначив пан Давідас, це потрібно ширше дивитися на ситуацію не лише економічну, а я б навіть сказала питання інституційної спроможності державних органів. Тому що коли країна ставить питання про реформи такі судові, важливі, суттєві реформи у фіскальній сфері, митних органів, податкових органів, неможливо ставати осторонь від питання також, по-перше, ну, яким чином вони проводять свою роботу, щоб довести скаржника до суду, і потім вони мали б вони виконувати якісь судові рішення. А з іншого боку, якість їхнього виконання судових рішень, вже прийнятих рішень, що вступили в законну силу, також свідчить про те, про якість цих інституцій, які є, роботи яких є важливим індикатором тих реформ, тих змін, які відбуваються в країні. Окрім цього питання, в нас є питання невиконання, це таке вузьке, воно можливо сьогодні, але це питання невиконання судових рішень, прийнятих в рамках кримінальних проваджень, невиконання рішень, прийнятих слідчими суддями. На жаль, сьогодні чинне законодавство не передбачає жодного такого ефективного механізму виконання ухвал слідчих суддів. І до нас надходить багато скарг, пов'язаних з тим, що правоохоронні органи тривалий час не виконують ці рішення, скажімо, пов'язані з поверненням майна щодо суб'єкта, да, щодо якого проводиться розслідування, щодо того, що не виконують інші слідчі, необхідні слідчі дії. Крім того, третім таким важливим напрямком, з яким ми стикнулися, це питання взагалі виконання примусового виконання судових рішень в рамках комерційних та інвестиційних спорів. І ми, ну, це є, да, сьогодні вже про це згадували колеги, що це є якби, ну, дуже важливим таким показником інвестиційного клімату в країні, захисту інвестицій і так далі. Ми бачимо через нашу роботу, що це, на жаль, є багато нюансів з цим пов'язаних, і буквально Рада бізнес-омбудсмена постійно бере участь у відповідних міжвідомчих робочих групах в Міністерстві юстиції стосовно виконання вже рішень міжнародних арбітражів в Україні.
ми сподіваємося, що наш системний звіт, ну, наш досвід допоможе якимось чином покращити цю ситуацію, зробити також свій внесок в ту роботу, яку ви проводите. Оце такий короткий огляд. Сьогодні я б не хотіла якби висловлювати стосовно там підтримки чи якось опанування тими деякі висловлені, тому що, наскільки я розумію, наші сьогоднішні комітетські слухання присвячені взагалі обговорення 360 градусів проблематики виконання судових рішень. Проте я вважаю, що враховуючи, що ми знаходимося, якби є таким, знаєте, оголеним нервом ситуації в бізнесі, маю відмітити, що питання виконання судових рішень, вони болючі дуже, да, вони тягнуть багато часу, і вони стосуються, вони яким є таким гарним показником того, яким чином працює наша система юстиції. Дякую. Дякую, Тетяна. Дійсно, ви правильно відмітили, що метою сьогоднішньої наших комітетських слухань є якраз те, щоб певних сторін, а також можливість висловити своє бачення необхідних змін. Звичайно, зараз ще буквально кілька доповідачів, і після того ми будемо мати змогу обговорити, якщо потрібно питання, де можемо поставити. Зараз я запрошую до слова Олексія Соломко, Асоціація правників. Будь ласка, Олексій. Дякую, шановні присутні. Моя тема виступу буде стосуватися проблематики дисциплінарних проваджень приватних виконавців. Хоча за своїм масштабом ця проблема охоплює не більше, мабуть, 5-10% від того всього кола питань, які стосуються проблеми з виконаннями судових рішень. Як попередні наші доповідачі вже звертали увагу, да, тут цікаві виступи Михайла Смаковича, Довідаса від Каоса і заступника бізнес-атмосмена Тетяни Короткої, насправді існує безліч процесуальних проблем. Безліч проблем, які стосуються організації роботи державних, приватних виконавців, безліч проблем, які стосуються взаємовідносин стягувачів, боржників, інших сторін учасників виконавчого провадження. Хоча за своєю резонансністю, да, питання притягнення до відповідальності приватних виконавців на сьогоднішній день посягло чи не перше місце. Навіть відмітили це і представники регулятора в своєму виступі. Для наглядності я вам покажу статистику роботи дисциплінарної комісії. Якщо видно всім присутнім, так, видно. Да, видно. Ми збирали цю інформацію за останню каденцію роботи дисциплінарної комісії. Остання каденція – це комісія, яка була призначена в листопаді 2019 року. І от за неповний рік роботи скільки було напрацьовано. Всього до комісії надходило близько 200 подань, 200 подань за цей час, це по 7-10 ми брали. З них було задоволено лише 38 подань. Тобто відсоток виправданих порушень в діях державних приватних виконавців, вибачаюсь, да, які були підтверджені комісією, бачите, 38 подань, да, або там це складає не більше 10%. З той же час 114 подань було відхилено, да, і відкладено розглядом ще 48 подань. Нам сьогодні регулятор, да, викладалося в документах. Дуже цікава статистика, ще доповнюється за попередній період роботи дисциплінарної комісії 17-18 і частково 19 роки. Так от виходить, що за весь час роботи дисциплінарної комісії в основний тягар розгляду подань у нас
був в 2019, кінці 2019-2020 року, коли всього за весь час було передано на розгляд 255 подань, так 200 подань розглядалося протягом останнього року. Це ще закиди, які неодноразово продовжують лунати стосовно там кровожадності, там упередженості роботи попереднього складу Міністерства юстиції відносно приватних виконавців. Я потім загружу цю інформацію окремо в чат, да, зможете з нею скористуватися. Я не буду повторюватись попередніми виступаючими, зупинюсь лише на тій проблематиці, яка на сьогодні окреслена в роботі дисциплінарної комісії приватних виконавців. Перша проблема – це проблема гласності роботи комісії. Гласність мається на увазі не обов'язковий допуск всіх бажаючих взяти участь в роботі комісії, посидіти, послухати щось на зразок відкритого судового засідання. А гласність, я вкладаю в це поняття, це доведеність до відома всієї спільноти, не тільки приватних виконавців, виконавців, усіх правників, всіх зацікавлених осіб, інформації про хід розгляду подань, таких подань. На сьогоднішній день, на жаль, склалася така ситуація, що висвітлюється інформація про результати роботи дисциплінарної комісії тільки Асоціацією приватних виконавців України. Регулятор Міністерства юстиції на сьогоднішній день, ну, з незрозумілих поки для нас причин, цю роботу не робить. Тому говорити ми не можемо перейти до наступного кроку, це про те, що казали попередні виступаючі, це узагальнення дисциплінарної практики та, в принципі, загальної процесуальної практики, методики роботи приватних виконавців. Перший крок до цього, да, те, що ми давно очікували, що просили від Міністерства юстиції, це принаймні започаткувати публікацію протоколів чи хоча б якоїсь інформації про результати засідання дисциплінарної комісії, щоб всі зацікавлені особи могли бачити підстави притягнення до відповідальності, підстави відхилення, тобто, ну, як схоже до узагальнення, яке відбувається в судах, публікується для того, щоб всі сторони, учасники процесу могли зрозуміти, орієнтуватися, які, в принципі, підходи до розгляду тої чи іншої категорії справи. На сьогоднішній день перший крок, який ми до цього зробили, оскільки регулятор цього не зробив, я і голова Ради приватних виконавців міста Києва, ми зробили запит до Міністерства юстиції, вже очікуємо на виконання цього запиту, буде надано протоколи засідання дисциплінарної комісії за останню її каденцію. Щоправда, Міністерство юстиції вирішило пропонувати нам сплатити кожному з запитуючих по 1000 гривень, бо начебто це адміністративна послуга, тим не менше, да, ми вже вдячні Міністерству юстиції, що хоч таким способом буде надана інформація, яка в подальшому нами буде опублікована для загального доступу, для можливості користування в роботі. Не тільки, кажу, приватних виконавців, а й будь-яких зацікавлених осіб, сторін виконавчих правових проваджень, будь-яких інших правників. Друга проблема гласності – це те, що у нас не відсутня можливість розшифровувати результати голосування. Мається на увазі, що кожен член комісії голосує по-своєму, а потім рішення приймається в узагальненому вигляді. Хто з членів комісії був за прийняття такого рішення, хто був проти, незрозуміло. Далі йдуть у нас непорозуміння навіть на рівні судових розглядів. Вже зараз відбуваються деякі судові засідання, в яких визначається питання про те, що, виявляється, члени комісії голосували зовсім не таким чином, як було відображено в протоколі. Звідси ми переходимо ще до такої проблеми, яка потребує негайного вирішення. Це проблема і відмічена неодноразово судами. Це проблема мотивації рішень. Навіть ті протоколи, які будуть нами отримані, і вся спільнота зможе їх побачити, вони всім покажуть, що мотивація рішення, як такова, прийнята за результатами дисциплінарного провадження, відсутня. Протокол містить що? Тези виступів тої чи іншої особи, тобто членів дисциплінарної комісії та осіб, які запрошені до участі в дисциплінарної комісії. Однак, в зв'язку з чим приймається те чи інше рішення, зі змісту протоколу неможливо встановити. І це вже та проблема, яку неодноразово піднімають суди, в першу чергу адміністративні суди, адміністративна юрисдикція, говорячи про те, що дисциплінарна
Дисциплінарна комісія приватних виконавців на сьогоднішній день не обґрунтовує рішення як такові. Звідси у нас неодноразово ще були нарікання з боку представників регулятора про те, що рішення комісії, які ще й скасовуються судами, то скасовуються виключно з формальних підстав, однак вимушені ми заявити всі про те, що формальні підстави створюються самим регулятором. Тобто створюється формальна можливість для скасування рішення не по суті, а тільки дійсно з таких формальних зовнішніх підстав. І перша підстава – немотивованість рішення, як такове. Звідси я ще раз повторюсь про ту проблему, яку говорили наші попередні виступаючі, якість підготовки матеріалів до засідання комісії. Навіть з тих 200 подань, які готувалися Міністерством юстиції, було задоволено, ще раз повторюсь, лише 38 подань. При тому, що, ще скажу, приватних виконавців, які приймають участь в дисциплінарній комісії, членами дисциплінарної комісії, всього четверо, нас меншість комісії. Получається, навіть представники регулятора, які входять до складу дисциплінарної комісії, вони самі погоджуються з надуманістю мотивів направлення всіх інших подань, які надходять на розгляд до дисциплінарної комісії. Звідси у нас залишається до сих пір невирішена проблема, це проблема незалежності і упередженості членів дисциплінарної комісії. Мається на увазі тих членів дисциплінарних комісій, яких призначає регулятор. На сьогоднішній день так вийшло, що всі члени дисциплінарної комісії, які призначені регулятором Міністерства юстиції, є підлеглими особами Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції. Виходить зовсім нонсенсна ситуація, коли подання про притягнення до дисциплінарної відповідальності приватного виконавця готується, підписується директором Департаменту Державної виконавчої служби, а розглядати це подання мають його підлеглі. От скажіть, будь ласка, яку об'єктивну, незалежну, упереджену оцінку цьому поданню вони можуть дати, оглядаючись на свого керівника, да, і по суті вони що, повинні поставити під сумнів своїм рішенням авторитет керівництва, да, яке направляє подання. Ну, таке схоже білібірду можна уявити, наприклад, якщо Олексій складу, наприклад, колегії суддів буде направляти суддів, які будуть розглядати, наприклад, якусь кримінальну справу, прокурор області, який підписує обвинувальний висновок. Да? Ну, от у нас на сьогоднішній день схожа ситуація склалася в роботі дисциплінарної комісії. Ми неодноразово пропонували. У нас регламент 7 хвилин для виступаючого, ви вже 10. Я просто, вибачте, будь ласка, але... Все, дякую. Да. І останній момент, на який хочу звернути увагу, це те, що на сьогоднішній день вже неодноразово говорилось про те, що в роботі дисциплінарної комісії допускається там те, що розглядаються скарги боржників і тому подібне. На сьогоднішній день стоїть яке питання. Конституція України, стаття 129 зі значком 1 та стаття 74. Питання кваліфікації процесуальних дій державного чи приватного виконавця здійснюється судом. Контроль за виконанням рішення здійснюється судом. Чому ця норма Конституції України та Закону України про виконавче провадження на сьогоднішній день ігнорується, оминається регулятором, невідомо. От ті заходи, які ми на сьогоднішній день навіть пропонуємо в законопроєкті, вони по суті стосуються чого? Тобто, щоб змусити регулятора виконувати Конституцію України. Ну, ситуація трошки абсурдна, погодьтесь, да? Враховуючи те, що сам регулятор має бути гарантом Конституції, фактично, як орган справедливості, як його назвав Тарас Тарасенко. Ми, як виконавці, як рік тому були відкриті, так і зараз відкриті до регулятора. Ми знаємо, як вирішувати ці проблеми, ми знаємо, як допомогти. Тому ми хочемо, щоб наші виступи на сьогоднішній день не сприймалися в якості критики, а сприймалися як пропозиція до співпраці. Дякую за увагу. Дякую вам, Олексій. Я не думаю, що коли йдуть обговорення, це має якось впливати те, що це в якості критики. Навпаки, це йде конструктивний діалог з метою того, щоб ми досягли спільної мети, мали якісне законодавство цієї проблематики. Зараз я прошу до слова Ксенію Величко, менеджера з питань стратегічного розвитку Американської торгової палати в Україні. І нагадую ще раз, що ми домовились про регламент 7 хвилин для доповідача. У нас ще два доповідачі, після того
перейдемо до обговорення. Будь ласка, якщо є Ксенія Величко. Так, я тут. Добрий день всім, дякую за запрошення. Я буквально додам і тезисно окреслю позицію бізнес-спільноти щодо даного питання. Ну, по-перше, хочете зазначити, що пріоритетом для бізнес-спільноти залишається забезпечення реальної та ефективної судової реформи, верховенства права та справедливого правосуддя, в тому числі прозорого відбору суддів на всіх інстанціях. Даний пріоритет залишається традиційним вже декілька років. Верховенство права та судова реформа є критично важливими для інвесторів, оскільки це ключова передумова, для що надає впевненості інвесторам інвестувати в Україну значний капітал. І саме цього вони вимагають. Експерти компаній-членів завжди виступали та продовжують виступати і наголошувати на важливості повного системного нормативного правового забезпечення у сфері виконання судових рішень та рішень інших органів. З моменту початку роботи в 2017 році приватні виконавці, на думку окремих компаній-членів Палати, продемонстрували значні результати. Вони повідомляють про значну ефективність діяльності саме приватних виконавців в порівнянні з державними. У той же час надають такі рекомендації, які, на їх погляд, могли б удосконалити їх діяльність в Україні і які можуть бути передбачені у відповідних законопроектах, в майбутньому законах. Це, по-перше, розширення незалежності приватних виконавців, в тому числі шляхом звуження дискредитаційних повноважень Міністерства юстиції України стосовно приватних виконавців. Також це розширення обсягу повноважень приватних виконавців, що дозволить їм примусове виконання стосовно або на користь державних органів та установ. Запровадження дієвої автоматизованої системи блокування та списання коштів із банківських рахунків, а також запровадження ефективних заходів, які б стимулювали боржників виконувати свої зобов'язання добровільно та своєчасно. Наші експерти завжди готові долучатись, надавати свою експертизу, адже у нас ми об'єднуємо більше 1500 висококваліфікованих юристів, більше 50 юридичних фірм найкращих в Україні. Тож, будь ласка, залучайте. І хочеться ще раз підкреслити, що яким би не було, якби реформуючи судову систему, судову владу, яким би не було ідеальним і досконалим судове рішення, без його виконання, на жаль, жодного користі від нього немає. Все, дякую вам дуже. Дякую, Ксенія. Прошу, якщо є, Олена Полянчук, голова Комітету Національного банку України з питань правового забезпечення діяльності банків. Уважаемые коллеги, добрый день. Спасибо большое за предоставленное слово. Я глава Комитета Независимой ассоциации банков Украины по юридическим вопросам. И я сегодня хотела бы представить информацию и позицию комитета по рассматриваемым законопроектам. В целом мы рассматриваем эти законопроекты, мы анализировали и законопроект 3609, и законопроекты совокупно 3726, и 3729, и 3727, и 3728. В целом мы рассматриваем их позитивно, мы понимаем, что было внесено много позитивных изменений, которые должны повлиять на исполнение решений, но в то же время у нас есть некоторые замечания, и мы попросили бы их учесть в финальных редакциях законопроектов. Мы их направляли в начале июля от ассоциации. В части законопроекта 3609 мы считаем, что очень позитивным является внедрение уголовной ответственности руководителей юридических лиц и физических лиц предприятий, применение встречного обеспечения в случае принятия судебного решения об обеспечении иска, приостановления обращения взыскания,
Мы также считаем очень положительным увеличение срока предъявления исполнительной надписи к исполнению до 3 лет. Это очень позитивно с нашей точки зрения. Мы также позитивно оцениваем изменения в 37 и 43 статью закона об ипотеке и освобождение от уплаты судебного спора за подачу заявления об изменении или установлении способа, порядка или срока исполнения судебного решения. Мы считаем, что это позволит избежать неоднозначной судебной практики на текущий момент, которая существует, и это будет в целом позитивно воспринято рынком. В то же время у нас есть некоторые замечания, потому что мы считаем, что необходимо более четко прописать понятие сведенного исполнительного производства. Кроме этого, мы не вполне поддерживаем идею о предоставлении права обращения в суд с жалобой в рамках исполнительного производства не только участникам исполнительного производства, но и третьим лицам. Мы предполагаем, что это будет существенно затягивать процессы. Вот, и это станет полем для подачи жалоб необоснованных, на которые необходимо будет тратить время в судебной системе, что, в принципе, неприемлемо. Мы также предлагаем пересмотреть ограничения прав на обращение в суд на решение дисциплинарной комиссии Минюста, которые будут приниматься в отношении частных нотариусов, которые нарушили требования законодательства. И кроме этого, мы считаем, что позитивным является то, что предложено увеличение уголовных санкций за неисполнение судебных решений, но в то же время административные санкции не претерпели никаких существенных изменений. Таким образом, мы видим в этом дисбаланс, и это может сделать в том числе малоэффективным, сделать процесс наказания малоэффективным, поэтому, возможно, административные санкции необходимо доработать. Еще раз обращаю внимание, что мы в июле направили наши предложения и замечания в отношении законопроектов 26 и 3727, 3728, 3729. Мы подали предложение, которое попросили бы рассмотреть комитет, в частности, определение возможности выдачи исполнительных документов в электронной форме. Все-таки Украина движется к цифровой трансформации, и такая возможность издавать документы в электронной форме исполнительные могла бы стать существенным толчком для эффективного, быстрого и удобного для всех порядка работы в рамках исполнительного производства. Также мы предложили дополнить единый реестр должников новыми позициями в части указания суммы исполнительного производства и номера исполнительного производства. Потому что, как вы знаете, у нас исполнение может находиться в разных городах, у разных исполнителей, и, в принципе, оперативная выяснение номера суммы исполнительного производства могла бы позволить ускорить процессы добровольного исполнения решений судов, вот, или ускорить процессы самостоятельного принудительного исполнения решений судов со стороны должников, потому что у банковской системы существует такая проблема, когда мы не можем четко дать ответ нашим клиентам, да, и для банковской системы тоже очень полезно понимать,
какие документы приходят на исполнение в отношении банковской системы, для того, чтобы мы могли очень оперативно реагировать на эти случаи и закрывать эти вопросы. Потому что для банковской системы это очень важно, поскольку это препятствует проведению сделок с недвижимостью. Это является блоком для проведения сделок с недвижимостью в банковской системе. А суммы, которые взыскиваются, иногда очень незначительные, но могут иметь существенные последствия для деятельности банка. Также в отношении... Хотели бы обратить внимание на исключение нормы об отказе в открытии исполнительного производства в случае, если взыскатель не оплатил осуществление первоочередных исполнительных действий. Мы обратили внимание в наших предложениях на то, что решение Конституционного суда Украины от 2019 года по конституционной жалобе госпожи Хлипальской Веры в части соответствия Конституции Украины и конституционности положений части 2 статьи 26 закона Украины об исполнительном производстве в отношении обеспечения государственного исполнения судебного решения, положение в отношении обязанности оплаты авансового взноса как обязательного условия для начала исполнительного производства, этим решением были признаны неконституционными. Поэтому мы бы хотели, чтобы вы обратили на это внимание, скорректировали в этой части законопроект. Также мы очень просим помочь с решением вопроса по снятию исполнителем ареста со всего имущества или средства должника в случае окончания исполнительного производства. На текущий момент постановление об окончании исполнительного производства является основанием для снятия средств со счетов должника. То есть такое постановление должно стать основанием для снятия средств, потому что очень часто, когда к нам поступает в банковскую систему постановление об окончании исполнительного производства, эти постановления не являются основанием для снятия ареста средств, потому что такие дополнительные постановления о снятии ареста не издаются. Таким образом, у банков накапливаются огромные пулы арестованных средств, и банк в ручном режиме вынужден решать через должников эти вопросы о снятии ареста со счетов должников. То есть это глобальная проблема для всей банковской системы. Поэтому мы бы очень попросили вас рассмотреть наши предложения и утвердить их, потому что это снимет нагрузку с банковской системы и позволит более эффективно освобождать средства клиентов банков как должников в случае окончания исполнительного производства, в случае полной оплаты долга и в случае как бы положительного разрешения вопроса для должника. Кроме этого, мы бы хотели обратить ваше внимание на то, что мы не поддерживаем идею о законопроекте об исключении из закона ипотеки статей о проведении прилюдных торгов. Это статьи 43 по 49 закона Украины об ипотеке. Нормы закона Украины об ипотеке регулируют порядок реализации и передачи ипотеки в случае, если невозможно обратить взыскание на предмет ипотеки. То есть эти нормы будут нарушать права взыскателя, то есть права кредитора. А кредиторами у нас являются не только банки, но и другие взыскатели в Украине. Кроме этого, мы обращаем внимание, что все-таки обращение взыскания на предмет ипотеки осуществляется исполнителем с учетом положений закона Украины об ипотеке. И если эти статьи о проведении прилюдных торгов будут исключены из закона об ипотеке,
то, соответственно, мы не сможем нормально, эффективно работать в этом процессе. Поэтому мы очень просим комитет рассмотреть наши предложения, которые, как я уже сказала, были направлены ранее, и дать их. Спасибо большое за внимание, коллеги. Дякую вам. Шановні колеги, у нас всі, хто мав бажання виступити, всі доповідачі виступили. Зараз я б запрошував всіх до обговорення, але в першу чергу хочу зазначити таке, що за правилами проведення слухань, під час проведення слухань кожен член комітету, на базі якого проводиться такі слухання, мають право ставити запитання доповідачам і отримувати на них відповіді. Я в першу чергу хочу звернутися до членів комітету нашого, які є зараз з нами. Чи є питання до доповідачів, які хочуть з'ясувати члени комітету? Я не бачу зараз, скільки у нас по кількості і хто саме є, тому що у нас 52 учасники. Сергій Олексійович, бачу, є. Да, Демченко Сергій Олексійович, будь ласка. Я перепрошую, у мене не стільки питання, скільки бажання висловитися. Як ви дозволите зараз, чи питання, а потім висловитися? Ну, давайте зараз тоді, у нас вже йде обговорення, але за правилами, в першу чергу, члени комітету мають право висловити свою думку чи задати запитання. Будь ласка, Сергій Олексійович. Добре, дякую, друзі. Я хотів би розпочати з того, що, на мою думку, на сьогоднішнє наше мероприятие не є комітетськими слуханнями, оскільки воно не відповідає формі проведення комітетських слухань, яка передбачена законом про комітети Верховної Ради України. Насамперед, не передбачено можливості проведення комітетських слухань у режимі онлайн, який зараз відбувається. Тому я для себе сприймаю це не комітетськими слуханнями, а такою майданчиком для дискусу, обміну думок, в зв'язку з чим хотів би висловити свої думки. Ну, по-перше, всім присутнім дякую, дуже гарні були ідеї, тим паче приємно, що більшість з них співпадає з моїм розумінням проблем існуючих з виконанням рішень судів. І я хотів би розділити ці проблеми так на три напрямки. Ну, перший напрямок, на мою думку, є безспірним питання, що відповідно до 8 розділу Конституції, розділ Конституції називається «Правосуддя», саме до цього розділу відноситься стаття 120, яка передбачає, що держава забезпечує виконання судового рішення у визначеному законом порядку, контроль за виконанням судового рішення здійснює суд. Тобто, що я хочу звернути увагу, що щонайменше контроль за виконанням рішення суду є функцією правосуддя, є функцією судів. І дана функція на сьогоднішній день, на жаль, ну, скажімо так, не в досить тому стані, який хотілося б бачити. Якщо ми плануємо і надалі розділяти окремо виконання і контроль за виконанням рішень, то ми маємо чітко визначити межі цього контролю або визначити роль взагалі судів в цьому контролю. Вона має бути, на мою думку, домінуюча. Домінуюча з точки зору того, що лише сам суд може визначити, чи виконано відповідне рішення, чи ні. Саме він може здійснити повноцінний контроль, і саме присутність контролю, на мою думку, буде тою рушійною силою, яка надасть можливість саме виконувати рішення в повному обсязі і в передбачений законом термін. Другий напрямок виконання – це, на мою думку, сьогоднішня найбільш актуальна проблема – це співвідношення повноважень та інших питань між приватними виконавцями і державними виконавцями. Тут в нас більш, на мою думку, краща ситуація, ніж з контролем судовим за виконанням рішення суддів, оскільки є позиція узгоджена між Україною і Радою Європи,
і Радою Європи, де передбачено всі тезові моменти чи реперні крапки, до яких ми маємо рухатися. І одна з них – це максимальне прирівняння в правах між приватними виконавцями і державними виконавцями. І третій напрямок, який я бачу, що є необхідність над чим працювати, це існування тих чи інших мораторіїв в нашій країні, на які заважають виконувати рішення судів. Ця проблема давнішня, існує вона стільки, скільки я працював адвокатом, це більше ніж 20 років. І проблема, на мою думку, пов'язана з станом, напевно, фінансовим станом в державі. І як, чи є виправданим існування того чи іншого мораторія, саме задля врахування фінансових стабільності в нашій країні, фінансової стабільності тих чи інших державних підприємств. Ці питання, я повністю погоджуюсь, необхідно заходу, що необхідно вирішувати з залученням відповідних профільних комітетів, в тому числі я погоджуюся з представниками Ради Європи, які це також звернули увагу. Насамперед, комітети пов'язані з фінансами, з економікою, і надати вирішення цих питань. Всім зрозуміло, що щодо цього третього питання ми маємо прийти до кінцевого результату, це скасування будь-яких мораторіїв на виконання судових рішень. Іначе виникає абсурд, що ми надаємо право на звернення до суду, але зразу ж розуміємо, що результат цього звернення не буде реалізований внаслідок існування того чи іншого мораторію. Тому ці три напрямки, я вважаю, є найголовнішими, біля яких необхідно здійснювати відповідну законотворчу діяльність, щодо яких я прошу максимальної допомоги наших друзів із Ради Європи. І тут присутні представники права Джастіса, які максимально допомагають. Дуже дякую насамперед питанні щодо приватних виконавців та діючих мораторіїв. Тут є присутні, наскільки я розумію, колеги з USAID, яких я запрошую і прошу посилити свою участь в питанні, пов'язаних з контролем з боку судової влади за виконанням судових рішень, надати пропозиції, як, можливо, якісь інформаційні, консультативні матеріали, які, звертаю увагу, друзі, на сьогоднішній день є вкрай необхідними. Матеріалів замало насамперед щодо цього питання. І хочу завершити тим, що, напевно, буду на комітеті ставити питання в розрізі сьогоднішнього заходу правильності існування чи можливої зміни тем підкомітетів. Тому що у нас на сьогоднішній день питання виконання рішень, розділення між кількома підкомітетами. Можливо, це є однією з причин, що, на мою думку, на сьогоднішній день комітет замало приділяє уваги цій проблемі, яка, напевно, не перша, але й не остання з проблем, яка існує на сьогоднішній день в нашій державі у сфері правосуддя. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Хто ще бажає, шановні колеги, виступити в обговоренні, чи, можливо, є питання? Будь ласка, Авторов Андрій. Скільки маю хвилин на короткий виступ? Ну, буквально там кілька, три хвилини, від трьох до п'яти. Це вже... Дякую. Ну, я б хотів в розрізі сказаного перш за все зазначити, що на сьогоднішній день, скажімо так, до створення нашої робочої групи, на моє глибоке переконання, в державі взагалі була відсутня стратегія у сфері примусового виконання. Незрозуміло, куди ми рухаємося. Чи ми рухаємося до повноцінної змішаної системи, де діють державні і приватні виконавці, чи то ми рухаємося до повністю приватної системи, чи то ми повертаємося назад до державної. Якщо брати за основу те, що ми рухаємося все ж таки до повноцінної змішаної системи, про неї досить зарано говорити, тому що на сьогоднішній день навіть ті принципи, які закладались у закони 2016 році, стосовно права стягувача на вільну
передачу від органу ДВС виконавчого провадження до приватного виконавця, на сьогодні навіть не реалізовано і це. Тобто стягувач не може забрати в органі ДВС виконавчі документи, які підвідомчі навіть приватному виконавцю, вільно передати його приватному виконавцю. Тому про повноцінну систему говорити наразі не приходиться. Я не буду повторяти виступи попередніх доповідачів стосовно статистики, яка є ідея на користь виконання. Скажу лише, що якщо ж держава все-таки планує зупинитися на змішаній системі, то потрібно і фінансувати органи ДВС належним чином і дати розвиватися інституту приватних виконавців. Рекомендації Ради Європи 2003 року визначено, що службовці, які перебувають на державній службі та відповідальні за примусове виконання рішень, повинні мати нормальні умови роботи, достатні матеріальні ресурси, допоміжний персонал. Їм має надаватися гідна винагорода за їх роботу. На жаль, ми бачимо, що в нас держава як байливий господар у радянському розумінні цього вислову, вона і неналежним чином отримує державну виконавчу службу, поза як зарплати там досить низькі, а винагорода виплачується не автоматично і не дає розвивати інститут приватних виконавців. Які ж можуть бути подальші кроки? На мій погляд, це все ж таки зрівняння повноважень державних та приватних виконавців. Це друге – скасування мораторіїв, про які говорили. Третє – це, власне, розробка законодавства про виконавче провадження, яке не дасть змогу боржникам ухилитися від виконання судового рішення. В повній мірі, я відверто скажу, це не вирішує ні законопроект Мін'юста, ні законопроект, який ми називаємо європейським проєктом. Тому що потрібно також вносити відповідні зміни і в Цивільний кодекс. Якщо брати невиконання рішень на майнового характеру, то, на моє переконання, потрібно запровадити в вітчизняне законодавство таке поняття, як астрен, тобто щоденний штраф за невиконання судового рішення, для того, аби невиконання немайнового рішення, воно стало фінансово невигідним. Тобто, якщо боржник буде платити за кожен день невиконання там якогось, мовно кажучи, знесення сусідського паркану там по 1000 гривень, то на кінець місяця вийде, що він винен уже стягувачу знести паркан, та ще й повинен 30 тисяч гривень сплатити. Якщо ми це запровадимо, тоді і виконання про відібрання дитини, і ці всі немайнові рішення, вони будуть виконуватися більш ефективно. І те, що казала представниця банківської спільноти стосовно посилення кримінальної відповідальності, вона на сьогоднішній день існує, але наскільки вона є дієвою, а будь-який виконавець, він скаже, що практично правоохоронці не реагують на повідомлення по 372 статті Кримінального кодексу України, невиконання судового рішення. Тому питання не в тому, що відповідальність є недостатньою. Питання в тому, тобто не питання не в строках покарання, питання в тому, що вона фактично не діє, ця відповідальність, вона є лише на папері. Обов'язково також потрібно запровадити автоматизований решт коштів, про які Україна обіцяла запровадити МВФ ще в 2005 році, якщо не помиляюся, на сьогоднішній день так і не запровадила. Тобто те, що ми зараз на сьогоднішній день маємо, це електронний документообіг, найбільший, з 4 банками. І в мене також і питання до представниці Асоціації українських банків. Чому банки не під'єднуються до цієї системи? Адже це вигідно, в першу чергу, банкам, які є стягувачем по більшості, і дуже рідко боржниками. Також я вважаю, що стосовно того, що регулятор, скажімо так, не хоче відпускати приватних виконавців у вільне плавання. На сьогоднішній день вже говорили про те, що немає випадків вироків, немає стосовно приватних виконавців, стосовно ж державних, такі факти є. Тому не потрібно боятися, має бути діалог між регулятором. А от, вибачте мене, рішення дисциплінарної комісії, коли виконавця за те, що він виконав судове рішення, так, ми можемо визнати з порушенням територіальності, його зупиняють на 2 місяці. Вибачте, я закинув загальний чат, рішення по державній виконавчій службі, коли суд сказав, що права боржника, яким відділом ДВС виконано судове рішення, взагалі не порушені, тому не можна говорити про те, що дії органу ДВС незаконними. На мій погляд, дисциплінарна комісія на сьогоднішній день приймає непропорційне абсолютно рішення. Є такі види стягнень, як догана, попередження, і одразу починати з зупинення виконавця, який виконав судове рішення. Я вважаю, що це не є адекватним. Нагадаю, що
стосовно мене попереднім складом Мін'юста, також було прийнято рішення про припинення діяльності. Воно скасовано судом і дії визнані абсолютно законними. Тому, коли представники Мін'юста починають говорити за схематоз, за сірі схеми, ну, якщо чесно, на моє переконання, без Міністерства юстиції жодна сіра схема не відбувається без підтримки Мін'юсту. Тому я за діалог, удосконалення законодавства про виконавче провадження, розширення повноважень приватних виконавців і невідворотності, скажімо, покарання або дієвих заходів стосовно боржників. Валерій Іванович, а можна коментар невеликий з позиції Мін'юсту? Дозволите? Гайченко Андрій, будь ласка. Підсумовуючи все вище сказане, перше, я готовий відповісти на всі ці історії, які розповіли пан Авторгов, пан Соломко, пан Сивокозов, в частині якихось некоректних, на їх погляд, дій Мін'юста, але я не хочу витрачати час на цьому засіданні. Я бачу, на жаль, наступну річ. Я закликаю колег не занижувати рівень нашої дискусії до презентації з смайліками, з веселими, сумними, з пташками, плюсиками і мінусиками. Я вважаю, що ми повинні бути фаховими юристами. І ми повинні дослідити цей закон постатейно, чим ми займаємося в робочій групі. І буквально два слова, прокоментуючи закиди приватних виконавців, щоб спільноті було зрозуміло, по ефективності приватних виконавців, так ефективні. Саме головне, що я хочу підтвердити, ми рухаємося до повноцінної змішаної моделі. Але як ми повинні рухатися, давайте визначати спільно. Щодо успішності і ефективності, ну, вийшла певна селекція. Відізвали масово. Андрій Миколайович каже, що не можна відізвати. Масово відзиваються виконавчі документи з ДВС і передаються приватникам. І ДВС стало на сьогоднішній день таким утілям, м'яко кажучи, для непопулярних виконавчих документів. Штрафи, аліменти, копійчані стягнення. То, звісно, якщо ми кажемо, що кількість мільярдів стягнуто приватниками, стільки, скільки з державниками в розрізі на одного виконавця, так, приватники ефективніші. Але спробуйте здати приватному виконавцю виконання по аліментам або будь-яке інше виконання, яких сотні і тисячі у кожного державного виконавця, і яке ви в житті не здасте приватному виконавцю, бо він зробить все, щоб його не прийняти і щоб взяти собі в роботу більш цікаве банківське виконання. Але я би не хотів звести нашу дискусію до маніпулювання цифрами, що я сьогодні почув, до взаємних якихось необґрунтованих, на мій погляд, негативних меседжів. Я закликаю продовжити роботу в робочій групі, і так, як ми вже почали, і завдяки вам, Валерій Іванович, постатейно відповідати на законі. На цьому, не знижуючи нашої дискусії, добре зроду. І на цьому я буду дякувати, і це, власне, моя відповідь всім попереднім спікерам з позиції приватних виконавців. Суду шаляти, передай на мене форму. Дякую. Пан Андрій просить слово. Будь ласка, пане Павло. Я хотів би на останнє якраз відреагувати про те, що сказав пан Гайченко стосовно статистичної інформації та маніпулювання даними. Справа в тому, що ті дані 2,6% – це ті дані, які має Комітет міністрів Ради Європи. Ну, насправді, якщо говорити про якісь конкретні цифри, то, в принципі, існує дуже серйозна проблема надання статистичної інформації Комітету міністрів Ради Європи. І, власне, ми не маємо повної картинки ні боргових зобов'язань, офіційної картинки від Мін'юста, яка надається Комітету міністрів формальними шляхами з 2013 року. Публічна інформація на сайті так само зникла з 2013 року, фактично кінця 2014. І це одна з проблем, на яку в кожному рішенні Комітету міністрів Ради Європи посилається Комітет міністрів. Тому я би тут не говорив би настільки емоційно про маніпулювання цифрами. Це той фактаж, з якими працює Комітет міністрів Ради Європи, і його ним не можна нехтувати, скажімо так. Другий момент пов'язаний з зараз ми трошки почали говорити про змішану систему виконання судових рішень. Знову ж таки, вимога побудови змішаної системи виконання судових рішень. Статусом приватних та державних виконавців
це вимога, яка розглядається на засіданні. Вимкнути мікрофон. Хто такий Дамір Сайт? Я не можу вимкнути мікрофон, іде в фонові звуки. Вибачте, я намагаюсь, напевно, мене не було чути, просто тут так теж. Вас було чути нормально, але ще якісь фонові звуки там не зрозуміли. Дякую, дякую. Організатор може у вкладенні учасники вимкнути примусово. Там не вимикається, саме на цій сторінці не вимикалося, тому я не міг. Будь ласка, продовжуйте, пан Павло. Так, тому я ще раз би хотів підкреслити, вибір напрямку реформи системи виконання, чи це буде повноцінна змішана, чи це буде повноцінна приватна, це той вибір, який було, по-перше, він засновується на виборі 2001 року, цей вибір вже було зроблено. Він тоді, на момент 2001 року, перехід виконавців з системи судової до системи Міністерства юстиції, він відбувався на підставі 96-го року зобов'язань перед Радою Європи, які були взяті Україною при вступі до Ради Європи. Тому я думаю, тут можна ностальгувати стосовно цього дуже, як це було до 2001 року. Але ми маємо дивитися в майбутнє. І це той момент, на який звертає увагу Комітет міністрів Ради Європи. Аби ми цьому радили, зараз опять можемо пости суд. Останнє, що я хотів би зазначити, Комітет міністрів Ради Європи своїх рішення розглядає всі напрямки, які мають стосуватися цих всеохоплюючих змін до законодавства. В принципі, про всі ці напрямки я сьогодні говорив в своїй доповіді і буду радий поділитися цими матеріалами і відповісти на запитання. Ще раз дякую. Пане Павло. Хто ще має бажання виступити? Я би, може бути, дуже коротко додавив. Будь ласка, Давидис. Да, ну, во-первых, я думаю, мы больше более-менее придвинулись к консенсусу, что есть огромный нерубленный лес в форме неисполненных решений. Цифры ошеломляющие, конечно, и от цифры 800 миллиардов, это официальная статистика ДВС, до цифры, которые мы через U-Control добились, это 1,5 триллиона гривны, неважно, которая из этих цифр, скажем так, достоверная, факт остается, что это огромный нерубленный лес, да, и что процент реальный годового исполнения колеблется где-то около 1,5 до 2,5%. Так я хотел бы призвать нас всех, наверное, думать о том, как быстрее рубить этот лес, во-первых, и, конечно, помогать и частным исполнителям, и ДВСу это делать через смешанную, настоящую, честную конкуренцию и настоящую смешанную Украину уже обещала сделать 3 года назад. И, конечно, та артель ДВС 4500 лесорубов, наверное, лучше всего бы сейчас бы обращала внимание на себя и на свою эффективность, вместо того, чтобы показывала пальцы, что те 250 частных лесорубов, которые 5 раз эффективнее рубят лес, чуть-чуть и опилки создают. Да, опилки идут, когда лес рубится. Но я думаю, в нашей политике нужно понять, что важнее сейчас. Про опилки думать или про этот огромный, сотнями миллиардов или, скажем так, 1,5 триллиона гривен оцениваемый лес, который нам всем еще вместе нужно рубить. Так что давайте будем улучшать свою работу, каждый из нас в своем поле, в своей артели. И, конечно, однозначно и для частных исполнителей есть о чем подумать с точки зрения ответственности, но они уже доказали данными и фактами, что они работают и работают лучше. Поэтому, я думаю, с точки зрения улучшения эффективности ДВС тоже эту дискуссию вести надо, и цифры, которые мы показали, можем и более цифр показать, показывают, что есть о чем подумать здесь в этом плане. Сейчас, дорогие судьи, тоже для вас такой посыл. А вместо того, чтобы говорить, вот все было идеально 20 лет назад, от нас отобрали эти компетенции, а сейчас мы ни при чем, извините, лучше подумайте, как вы сами помогли бы лучше систему исполнения улучшить. Я думаю, в этом плане вы насаждаете этот лес. Это 1,5 триллиона, это ваши деревья. Так что давайте лучше концентрируйтесь на то, как вы лучше эти деревья сажаете, как вы стандартизируете свою правовую мысль, как вы развиваете единую практику, как вы пишете в резолютивных частях решения, которые можно понять и исполнить, и таким образом тоже внести свой вклад в систему исполнения. И в конце концов понять, что цель судебного контроля, какой бы он ни был, процессуальный или конституционный, это помочь быстрее исполнить,
ваше же решение вашей системы, а не наоборот помогать нечестному должнику заигрываться с системой. Поэтому я думаю, для судей тоже есть о чем подумать, как они могут помочь нам всем систему улучшить. Ну и конец. Для банков тоже хороший пример. Мы услышали много предложений по поводу разного функционала, но ключевой, хочу пример привести, где и банковская среда может помочь быстрее исполнить. Давайте вместе внутри проведите диалог, обсудите, как быстрее можно внедрить абсолютно обычную, очень легко с точки зрения технологической реализуемую систему автоматического блокирования денежных средств и их списывания. Вот давайте обсудите, придите к консенсусу, и вы тогда, как банки, вместо того, что будете тоже жаловаться и делать предложение, сделайте в свой конкретный вклад то, что система исполнения заработает лучше. И вот только один конкретный привел функционал, который абсолютно ключевой, где консенсус банков нужен, и однозначно вам тоже есть о чем подумать, как вы бы вместе могли бы помочь, а не только просить, чтобы кто-то другой что-то сделал за вас. Поэтому я думаю, каждый из нас должен нести вклад, и мы как эксперты, конечно, и внешние наблюдатели поможем это делать. Ну и, конечно, завершая, я вернусь к своему посылу, с чего я начал. Без правильного определения роли государства в бизнесе, продолжая и излишний вес государства в экономических отношениях через чрезмерное, излишнее количество госпредприятий, которые не умеют делать бизнес, не умеют конкурировать и политическими рычагами, как такими как моратории, вмешиваются в верховенство права, без решения этих проблем нам действительно только в нашей правовой среде прийти к эффективным решениям будет сложно. Так что мы видим, нерубленный лес огромный, для каждого из нас есть о чем подумать и в своей сфере компетенции, в своей, скажем так, части этого леса работать дальше, чтобы нам вместе приносить лучший результат для Украины, для украинского бизнеса, для инвесторов и для всего сообщества. Спасибо вам. Спасибо, Дайдес. Валерий Иванович, можна я прокоментирую? Будьте добрі. Михайло Іванович, будь ласка. Дякую дуже. Я так зрозумів, довідався, що суди садять дерева, а як там далі, вони не хочуть знати. Але я вернуся знову до 1996 року і скажу вам, що той судовий контроль, який був у 1996 році, він відповідав положенням Конституції нинішньої і був тотальний судовий контроль за виконанням судових рішень. Тому що суддя контролював повністю. Ми зараз не відпихуємось від того, що ми не хвилюємося за свої судові рішення і ми не хочемо, щоб вони виконувались. Навпаки. І, до речі, побувши на нашому такому зібранні, на наших слуханнях, я прийшов до висновку, що того судового контролю, який на сьогоднішній день є у процесуальних кодексах, звичайно, недостатньо. І ми, пан Довідас, будемо працювати над тим, щоб збільшити цей судовий контроль. Ну, наприклад, ви ж повинні розуміти, що на сьогоднішній день судовий контроль тільки проходить через принцип диспозитивності. Якщо до нас хтось звернеться із сторін, із скаргою або з позовом, ось ми здійснюємо судовий контроль. Єдине, що нам, але це в адмінсудочинстві, що нам дозволили, це зобов'язати суб'єкта владних повноважень прозвітувати про виконання судового рішення. Це вже ми говоримо не про диспозитивний судовий контроль за скаргою чи за позовом, а це вже ми самостійно зробити. Але, на мій погляд, ми повинні вносити зміни в процеси, ми повинні дозволити суду будь-яку, можливо, навіть строк встановити, щоб суд поцікавився, як там виконується рішення, яке винесено там місяць назад, два місяці назад, по якому виданий виконавчий лист. Наприклад, на сьогоднішній день виконавчий лист, якщо він виконаний, то він повертається до суду, підшивається в справу. Суддя навіть не цікавиться тим, тому що для того, щоб він цікавився, ми повинні прописати у процесах, щоб він навіть відповідав за це.
Тобто ось така моя позиція. Я буду пропонувати, щоб не тільки там, де звіт встановлений, не тільки там, де є позов і скарга, а за будь-яким судовим рішенням, не з тому випадку, коли суддя захоче, а щоб він був зобов'язаний прослідкувати, як воно виконується. І, звичайно, ми будемо настоювати у Верховній Раді, щоб так було. Щоб так було. Тоді ми якби вернемось у лоно положень Конституції, що тільки суд контролює за виконанням судових рішень. Крім того, мені щось думалось, що рішення не виконується, тому що недостатньо фінансів, недостатньо майна державного і так далі. Але я зрозумів, що це не так. Що це не так. Звичайно, щодо фінансів ми зрозуміли, скрутне становище в державі. Ми зрозуміли, де в нас є державні підприємства і так далі. Я думаю, з цього приводу Конституційний суд України скаже своє слово, чи можна реалізовувати майно цих підприємств. Але мене і турбує інше. Якщо в нас набагато ефективніше працюють приватні виконавці, ніж держава. Недоліки у правовому регулюванні, в роботі цих виконавців і так далі, щодо виконання судових рішень. І на мій приклад, оці конкурси, як в нас виступав, по-моєму, депутат Тарасенко, говорив, що мають більш бути прозорі, дійсно, щоб у нас більші вимоги виросли до виконавців. Уявіть собі, які вимоги до судді. Суддя виніс рішення, воно не виконується, тому що там не на своєму місці людина. Тому, от уявіть собі, у комісіях суддівських, у Вищій Раді правосуддя, кого тільки немає. А чогось немає у цих дисциплінарних комісіях, у конкурсних комісіях представників, в тому числі судової влади. Чого їх там немає? А раніше були. Тому і в цьому відношенні добору кадрів на службу у приватній виконавчу службу, у державну виконавчу службу, проходження цієї служби і так далі, має бути прозорість, має бути відповідний контроль над цим. І тільки тоді, тобто дуже багато аспектів є, як я зрозумів і переконався в цьому, виходячи з сьогоднішніх парламентських слухань щодо виконання судових рішень. І, звичайно, суди, судді, наші апарати, наукові працівники готові приєднатися і робити все для того, щоб ці рішення виконувалися. І, будь ласка, не звинувачуйте пан Довіда з нас, що ми якби відсторонюємося від цього. Навпаки, тому що Європейський суд в першу чергу каже, що порушення статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, і це лягає плямою саме на плечі судової влади, а не іншої. Тому будемо співпрацювати. Дякую. Дякую, Михайло Іванович. Просить слово народний депутат Маслов Денис В'ячеславович. Будь ласка, Денис В'ячеславович. Так, добрий день. Дякую всім учасникам. Цікаво було послухати цю дискусію, виступи різні, декілька дуже коротких. Я дуже коротко по суті. Що стосується мораторію, то я вважаю, що дійсно дякую, якщо будуть надані така аналітика по наявним мораторіям від європейського проєкту. Я думаю, що ми разом маємо зібратись із профільним комітетом по економічній політиці, можливо, бюджетним комітетом, і розглянути питання по кожному конкретному мораторію, доцільність його існування. Загальну ідею я абсолютно підтримую, що всі підприємства, всі форми власності мають бути в рівних умовах, і не має держати держава зонтиком таким мораторієм в інтересах своїх державних підприємств, а можливо, якихось підприємств, які мають інших бенефіціарів, не тільки держав. Це те, що стосується питання. Звичайно, що не можу не відреагувати на питання судового контролю.
Що стосується судового контролю, я би хотів, щоб на подібні заходи ми кликали не тільки представників Верховного суду, власне, а представників тих перших інстанцій, які, власне, і стикаються з питаннями судового контролю, безпосередньо вирішують ці справи. І давайте, ну, не будемо лукавити. Я не думаю, що я скажу неправду, що судам при їх навантаженні перших інстанцій говорити про те, що так, дійсно, давайте збільшимо повноваження суддів, давайте їх ще більше зобов'яжемо контролювати в нашій і не так дуже добре існуючій, функціонуючій судовій системі, то буде нереально для виконання. І от в таких заходах я би хотів чути думку саме суддів першої інстанції, а не представників поважного Верховного суду, бо не вони стикаються зі справами на місцях. Це коротко. Те, що стосується певного такого опонентів, представників приватного виконання, Міністерства юстиції, ну, я думаю, що всі дуже добре розуміють проблему, чому статистика дійсно у приватних виконавців краще. Це об'єктивно є моменти, і певні категорії їм краще надаються, да, і умови в них краще виконання, це зрозуміло. Ось. І тут я би хотів, щоб Міністерство юстиції все ж таки, ну, більше доносило масам, чому саме така проблема, чому в них збитковість, щоб всі експерти і більш загальна широка спільнота чула, чому державні виконавці мають гіршу статистику, ніж приватні виконавці. Я думаю, що ми в рамках комітету, там є реально об'єктивні картини, ми всі їх, реальні об'єктивні причини, ми всі їх дуже добре розуміємо. Тому я вважаю, що дуже правильно, що ми проводимо такі комітетські слухання. Хто би не говорив, що вони там в Zoom не можуть проводитись. Ми в сучасному світі живемо, об'єктивні обставини. Я вважаю, що цілком це відповідає, не потрібно, так би мовити, принижувати поважність цього зібрання. Дуже велика кількість важливих експертів зібрали сьогодні. Тому це дійсно комітетські слухання саме. І дуже дякую голові профільного підкомітету за те, що ми, я вважаю, налагодили ефективну роботу в робочій групі по опрацюванню саме законопроєктів, пов'язаних із виконанням судових рішень. Тому особисто вам, пан Божик, дякую. Це все. Дякую. Дякую, дякую. Шановні колеги, ще коротку репліку просить Олена Полянчук. Якщо не буде більше зауважень, то будемо підводити підсумки. Олена, будь ласка. Валерій Іванович, спасибо большое. В отношении комментариев коллег по поводу автоматического ареста средств. На самом деле работа идет. Если вы не знаете об этой работе, не знает, это не значит, что ее нет. Мы работаем с Национальным банком уже достаточно длительный период времени в проекте Paperless 2.0, где мы работаем не только над автоматизированным арестом средств, но и над совершенствованием многих других направлений по работе с клиентами. Так вот, автоматизированный арест средств, который сейчас есть, на самом деле он не является автоматизированным, потому что банки хотели бы его иметь, поскольку это очень большие операционные расходы для банков. Принимать постановления на бумажных носителях. Но даже то решение, которое внедрено, оно не является автоматизированным. И банки, которые с ним работают, не очень рады такому решению, то есть его нужно дорабатывать. Именно поэтому другие банки не подключаются к этому решению, потому что все равно документы, которые приходят в электронном виде, их нужно обрабатывать вручную. То есть это не полноценное решение, оно только называется таким. Но банковская система работает над этим вопросом, потому что мы бы хотели решить эту проблему для всей банковской системы и для клиентов в том числе. Поэтому работа идет, и банки прилагают все возможные усилия, чтобы этот проект был реализован. Спасибо большое.
Дякую вам. Ще кілька буквально коротких реплік просить. Спасибо. Просить Олександр Олійник, Мін'юст. Колеги, доброго дня. Спасибі велике. Я хотів би, от спочатку були, скажімо, досить критичні зауваження, але після останніх виступів шановних колег народних депутатів, пана Довідаса, пана Гайченка, в принципі, вже трохи запалахав, тому що вийшло, мені здається, на більший конструктив. А окремо хочеться зазначити, що тут прозвучало від деяких спікерів не зовсім коректні дані, а ну, все-таки не зовсім правильно їх залишати в умах і в пам'яті аудиторії, і треба відкоментувати. Зокрема, репліка пана Соломка, вона казала, що 80% ресурсів дисциплінарної комісії втрачається марно, і коментар замість стягувати ДВС карає ефективних стягувачів. Ну, по такій логіці, якщо перейде функція ДК до Асоціації приватних виконавців, то вона також буде замість того, щоб стягувати, карати ефективних стягувачів. Трохи некоректне порівняння і, скажімо, присутній певний логічна помилка і підміна Не в цьому питанні. До речі, в склад дисципліністу не входить жодний державний виконавець, тому вони, в принципі, не можуть стягувати, бо то, що у них немає таких повноважень по закону. Щодо більш ефективного показана статистика щодо більш ефективного стягнення приватними виконавцями, чомусь не говориться про частину 3 статті 5 діючого закону про виконавче провадження, яка говорить, що приватні виконавці можуть не брати до себе на виконання всю категорію соціальних рішень, зокрема по сплату аліментів, по сплату заборгованості, по зарплатам, інших моментах, якщо в них такої категорії рішень перебуває понад 20%. Оце статистика, скільки приватні виконавці від таких рішень відмовляються. Тобто, якщо зрівняти умови, то тоді буде коректно і порівнювати статистику. Тому трошки не, скажімо, зовсім професійне порівняння. До речі, про це звернув щойно увагу пан Маслов, народний депутат. І з огляду на це, тут деякими, скажімо, знову ж таки, спікерами казали і звертались попри рішення профільного комітету Верховної Ради, що ні, треба приймати, чомусь називається він європейський, законопроект 3726, да, який є депутатським. Але разом з тим сам профільний комітет вирішив на основі двох проєктів урядового і депутатського відпрацювати спільний, тому що в законопроєкті 3726 є дуже багато несистемних моментів, про які офіційно зазначали Міністерство юстиції, інші спікери, а воно щось продається в обговорці, що от приймете це і все буде хорошо. Не буде хорошо, система ляже. Зокрема, звертала увагу і пана Олена Полянчук, що це не було тільки від мене. Стаття 65 законопроекту 3726 передбачає введення обов'язкової сплати так званих першочергових виконавчих дій. Причому сума цих першочергових виконавчих дій не зазначена, це раз. По-друге, не зазначено, що зазначено, що її має сплатити стягувач. При цьому повертається ця сума назад тільки тоді, коли буде рішення виконано по факту. А скільки рішень не буде виконано по факту, якщо ми зрівняємо повноваження? Та дуже багато. Сила об'єктивних причин, сила відсутності майна. І виходить, що стягувач зобов'язаний буде заплатити невідому наразі суму в законопроєкті мінімальних витрат. Перепрошую, першочергових витрат на здійснення виконавчих дій, і, власне, сам предмет може бути набагато стягнення нижче, ніж ця сума, так, про що зазначив Конституційний суд в усім вам відомій справі, про яку зазначала пані Олена Полянчук, і про це означає Європейський суд. Тобто, прийняття такої норми, в принципі, може заблокувати половину виконання, ми опинимося не на 65-му місці в світі, а на якомусь на 165-му, так, про що зазначав допис. Таких ризиків дуже багато, і тому дуже огульно підходити, казати, що прийміть оце, не читаючи, да, як відомий вислів, пам'ятаєте, була ганіння на Пастернака. Я Пастернака не читав, но критикую, но не осуждаю, перепрошую. Ну от ми ж не можемо діяти такими самими методами. Нас, слава Богу, вільна демократична країна, і треба виходити з якихось принципів верховенства права і змістовної коректної роботи, не продавати в оборці те, що ніхто не читав. Питаю і підтримую, ми всі в колективі Мін'юсту підтримуємо створення робочої групи, яка працює, перше засідання, по суті, показала дуже ефективно. Велике вам спасибі особисто, Валерій Іванович, за те, що ви дійсно модеруєте і забезпечуєте якісну роботу цієї комісії. Давайте якось в резюме, можливо, пару слів скажіть. Перепрошую, якщо можна рекомендувати пару слів в резюме зазначити, щоб все-таки такі дискусії вирішувалися на комісії. Дякую. Буквально ще 30 секунд. Хто нас просить? Іван Жаботинський, якщо можна. 30 секунд. Дуже дякую. Тарас Тарасенко, і підводимо підсумок. Будь ласка.
Іван Тупотинський, приватний виконавець Київ. Хотів би сказати про кілька слів про технічну сторону роботи приватних виконавців і державних виконавців. От програмне забезпечення, з яким ми працюємо, воно, ну, ця програма була запущена в 2017 році, і вона вкрай недосконала. Були, проводились опитування, є побажання, яким чином треба її оптимізувати, і це ось дуже-дуже повільно відбувається. На мій погляд, от полегшити роботу можна, якщо передбачити можливість створення якогось там альтернативного програмного забезпечення. І от якраз європейський пакет законопроєктів передбачає можливість от створювати такі альтернативні програмні продукти, які будуть конкурувати з автоматизованою системою виконавчого провадження. Дякую. Дякую. Будь ласка, народний депутат Тарасенко. Якраз всі... А мене чути? Чути вас. Якраз всі затронули тему і судового контролю, і автоматизації. Я хотів поєднати ці два питання, тому що, можливо, все-таки, якщо буде допрацьована належним чином єдина телекомунікаційна система, то поєднати її автоматично з системою виконання і відобразити в ній, що судове рішення виконане, і тоді не потрібно буде вносити ніяких додаткових змін, навантажень на суддів першої інстанції щодо контролю за виконанням судових рішень. І також зверну увагу, що це також можливо використовувати в разі автоматичного виконання рішень, які постановлені судами проти держави. Тобто фактично в цій системі будуть відображені такі рішення, вони автоматично направляються до державних органів, і для таких державних органів відповідні дані повинні вноситись в таку систему. Тому напрацювання і діджиталізація в цій системі, об'єднання всіх систем, як і судової електронної системи, і системи виконання рішень, повинна бути ідеєю, яку потрібно будутнє процесів. Дякую. Це я хотів сказати на завершення. А ми без денег, да? Прошу виключити, хто тут ще. Шановні колеги, тоді дозвольте мені кілька слів. Ви знаєте, я вважаю, що в будь-якому випадку ми сьогодні досягли тієї мети, що ми ставили перед цим заходом. По-перше, залучивши всі заінтересовані сторони і надавши можливість висловити своє бачення, вважаю, що ми отримали всебічну інформацію як щодо ефективності діючої системи примусового виконання судових рішень, так і що детального вивчення тих проблем, які є, обговорили законопроекти, які зараз знаходяться на розгляді, стосовно яких працює робоча група. І на основі сьогоднішнього нашого обговорення ми будемо і визначати ті пріоритетні кроки і заходи, які необхідно здійснити, а також чітко ставити сроки виконання і індикатори для того, щоб ми в найкоротші сроки могли покращити роботу органів виконавчої системи. Я дякую всім за вашу участь, за активне обговорення запропонованої теми. Всі пропозиції, всі проблеми, які сьогодні ми проговорили, будуть враховані в нашій законотворчій роботі. Якщо в кого є додаткові матеріали з приводу теми, прошу надавати їх безпосередньо до Комітету правової політики. А за результатами нашої сьогоднішньої зустрічі, наших комітетських слухань, буде підготовлений проєкт рекомендацій, який буде розглядатися на засіданні комітету. Я ще раз всім дякую за роботу. Дякуємо, до побачення. Дякую вам, до побачення, пане.